Кожен день гинуть кращі з кращих наших хлопців. Ми домовились з вами, що кожну сесію ми будемо розпочинати із хвилини мовчання за полеглими героями. Прошу стати. Так, на порядок денний сьогоднішньої сесії виносяться слідуючі питання. Про визнання повноважень депутатів Бучицької міської ради цьому скликанні замість тих, які вибули. Друге, інші питання. Третє, земельні питання. Щодо порядку денного, будуть зауваження, пропозиції, доповнення? Вас роздано на руках порядок. Якщо нема ніяких зауважень, ставлю на голосування. Хто за такий порядок денної роботи нашої сесії? Прошу проголосувати. Хто за? Прошу пустити, проти, утримуватися немає, одноголосно. Нам необхідно прийняти регламент роботи сьогоднішньої сесії. По першому питанню, Галина Ярославна, скільки? Хвилин? 10? До 10 хвилин. По першому питанню, Галина Ярославна, голова Бучицької міської виборчої комісії, де доповідати. 10 хвилин. По інших питаннях, Анатолій Васильович. До півгодини і земельні до години, так? Нема багато спірних питань, нема. Таких важких відповідей, я думаю, мали би поруч. Хто за такий регламент роботи нашої сесії, прошу проголосувати. Хто за? Прошу пустити. Проти? Утримуватися немає. Тримається одноголосно. Так, приступаємо до роботи нашої, до порядку денного розгляду питань. По першому питанню слово надається голові Бучицької міської виборчої комісії Мельниченко Галині Ярославівні про визнання повноважень депутатів Бучицької міської ради цьому скликанні замість тих, які вибули. Прошу, Наталія. Доброго дня, шановна громада. 21 червня 2018 року до Бучицької міської виборчої комісії надійшло два рішення від 30 травня 2018 року Бучицької міської ради сьомого скликання четверта сесія за номером 1355 про дострокове припинення повноважень депутата Бучицької міської ради Бучинського Андрія Васильовича, обраного 25 жовтня 2015 року в багатомандатному виборчому окрузі та включеного до виборчого списку від Бучицької районної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у зв'язку з його особистою заявою. А також рішення номер 1356 про дострокове припинення повноважень депутата Бучицької міської ради сьомого скликання Юківа Василя Мироновича, обраного 25 жовтня 2015 року в багатомандатному виборчому окрузі та включеного до виборчого списку від Бучицької районної організації політичної партії «Громадський рух. Народний контроль», теж у зв'язку з його особистою заявою. Згідно з частиною 1 статті 90 Закону України про місцеві вибори, у разі, якщо депутат, який обирався у багатомандатному виборчому окрузі, достроково припинив повноваження, або його повноваження достроково припинені на підставах і порядку, передбачених Конституцією України і законами України, за рішенням територіальної виборчої комісії, прийняти до відома. Друге, визнати з 15 серпня 2018 року повноваження депутатів Бучицької міської ради Зелінської Лариси Миколаївни від Бучицької районної партійної організації «БО «Свобода» Станько» і Ігоря Михайловича від Бучицької районної організації політичної партії «Громадський рух. Народний контроль». Зауваження до проекту рішення є? Зауваження, доповнення? Якщо немає, кладу голосування в цілому. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати в цілому. Хто за? Прошу пустити. Проти, утримуватися немає. Вітаємо новообраних депутатів. Бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, добра і плідної праці на благо громади міста Бучича. Так, давайте зразу ми пропонується такий проект рішення про внесення змін до персонального складу постійної комісії Бучицької міської ради цього скликання. Тобто ті нові депутати, які прийшли, щоб вони оприділилися, коли комісія буде працювати, щоб вони могли сьогоднішнього дня вже приступити до роботи. Лариса Миколаївна, по якій комісії оприділились, куди хочете? Земельна комісія. Хто за те, щоб Ларису Миколаївну Зелінську включити в земельну комісію, прошу голосувати. Хто за? Вона просто переходить на там. Так. Прошу пустити. Проти, утримуватися немає.
приймається одноголосно. Станька, та якого сьогодні немає, я пропоную не розглядати, день на слідуючій сесії, запитаємо його думку, в яку він схоче, тоді, щоб ми заочно поза плечі замість нього не приймали рішення. Добре буде? Переходимо до другого питання. Інші питання. Слово надається секретарю міської ради Чук Анатолію Олексійовичу. Про внесення змін до міського бюджету міста Бучач. Проєкт рішення вам роздано на руки. Пропонується внести такі невеличкі зміни, оскільки в нас перевиконання бюджету становить 103,95%, що не дає можливості збільшувати розмір самого бюджету. Тому робимо перекидки відповідно до тих нагальних питань, які треба вирішити. Перше, зменшуємо по благоустрою на 74,240 гривень статтю. Разом з тим збільшуємо предметні матеріали, обладнання та інвентар в сумі 37,000 гривень. Ці гроші підуть на огородження майданчика на Південному масиві, там біля багатоквартирних будинків. Ініціатором в свій час виступив Богдан Михайлович, наш депутат. Друге, 20,000 виділяємо на придбання матеріалів для монтажу системи опалення в пласті, будівля наша, приміщення наші. Кошти перераховуємо в комунгоз. І 17,240 гривень на придбання 5 ящиків для сміття. Теж кошти дає в комунгоз, вони відповідно заплатять той, хто зробив ці ящики. Самого виконавця робити. Отакі зміни до бюджету. Питання розглядалось на профільних комісіях. Розглянули, зауважень не було. Пропонується на ваш розгляд. Пропозиція 4 комісій внести такі зміни до бюджету. Є запитання? Доповнення ніяких нема. Ставлю тобі на голосування. Хто за те, щоб внести зміни до міського бюджету, зачитані тільки що нам, прошу голосувати. Хто за? Прошу поставити проти. Утримались? Немає. Приймається одноголосно. Наступне питання. Вони дублюються і виходять... Виходять з цього рішення, але вже конкретно по кожному пункті. Значить, про виділення коштів на придбання матеріалів для встановлення опалення в нежитлових напівпідвальних приміщеннях по вулиці Шкільна 1. Ви всі пам'ятаєте, ми передали пласт в оренду, просять вони нам нас, щоб ми помогли в наших же приміщеннях змонтувати систему опалення. Вартість матеріалів 19,645 гривень. Зараз точно вам скажу, може бути. 19,645. 645, так. До речі, перелік налічує 22 позиції, є опублікований на нашому сайті проекту пише. Тому прошу підтримати. Хто за те, що виділили кошти на придбання матеріалів для встановлення опалення пласту по вулиці Шкільна 1? Хто за? Прошу поставити проти. Утримуватися немає, приймається одноголосно. Наступне питання про спрямування коштів по коду 8330 інші природоохоронні заходи міського бюджету міста Бучач. Ми теж передбачили з вами зміни до бюджету коштів в розмірі 17,240 гривень на придбання 5 ящиків для сміття для твердих побутових відходів. Вартість одного ящика 3448 гривень. Пропозиція. Комісії виділити ці кошти на придбання. Хто за те, щоб виділити кошти на придбання ящиків для твердих побутових відходів? Хто за? Прошу пустити проти. Отрималось? Немає. Приймається. Наступне питання. Про затвердження розпоряджень міського голови та рішень виконавчого комітету міської ради, прийнятих в міжсесійний період. В міжсесійний період прийнято 2 розпорядження міського голови, які підлягають затвердженню на сесії, і 10 рішень виконкому, які теж підлягають затвердженню. Рішення більш детально слухалось на профільних 2 комісіях. Пропозиція комісії затвердити. Є необхідність зачитувати всі рішення? Чи... Ми зачитували детально на комісії. Чи слухаємо пропозицію комісію затвердити? Затвердити. Хто за те, щоб затвердити розпорядження міського голови та рішення виконавчого комітету прийняти міжсесійний період? Прошу голосувати. Хто за? Прошу поставити проти. Утримуватися немає. Наступне питання. Про внесення доповнень до програми соціально-економічного та культурного розвитку міста Бучач на 2018 рік. Значить, дані зміни слухались фактично на 3 постійних комісіях. Внесено відповідні зміни. Будемо зачитувати.
А давай зачитай, то небагато. Добре. Значить, пропонуються наступні зміни внести до програми доповнення. Перше, влаштування стаціонарного пункту для контейнерів збору твердих побутових відходів по вулиці Генерала Шухевича. Поточний ремонт підпірних стін по вулиці Агнона, ремонт каптажу по вулиці Агнона, влаштування огорожі теж по вулиці Агнона. Ну практично дещо це зроблено вже. Таке як підпорні стінки поремонтовані, потім каптаж відремонтований, огорожа ще не встановлена. Це тут біля костьолу. Але у нас в програмі соціально-економічного розвитку на цей рік ці роботи не були передбачені, вони виникли стихійно, ви знаєте, що впали там перекриття, і ми тут перекриття вже знімаємо, ми ще до саду підійшли. Заодно чистимо повністю подібний цей безіменний потічок чи колектор дощовий, як ми його називаємо. Ці роботи вже на процентів 90 зроблені, але вони ніде в нас не передбачені. Треба їх передбачити, щоб потім відляти кошти на фінансування. Відляти кошти будемо тільки з перевиконання, бо звідки так, поки що немає. Поточний ремонт підпірної стіни і частково тротуару по вулиці Шкільна, ви бачите, де води підмили. Провалився тротуар. Це треба ліквідувати. Там не так багато робіт, але їх необхідно зробити, бо йде 1 вересня, і першочергово треба зробити. Далі. Ремонт сходів та тротуару по вулиці Галицька, 23. Ви бачите, перед будинком Поводу там страхіття стоїть. Фанфари проходять, День міста проходить, все розвалюха. Ті люди категорично відмовились робити, ті підприємці. Кажуть, що їм того не треба. Вони мають всередині, то їхні. А то, що на вулиці, то міської ради робіть собі. Ми вирішили все ж таки поправити. Я не знаю, чи ми встигнемо до Дня Незалежності, але хотілося б от тут при вході зробити щось людське, бо не станеш там на повороті і не будеш всім пояснювати, що це мали би зробити ті підприємці. Вони там, в них зайти всередину, то страшно подивитися. Як вони в таких умовах, будь-чи, певне, ніхто в таких умовах не працює, як вони. Але що ти зробиш? Колгосп? Якби то був один власник, він є підприємець Маліновський, який виїхав по підвальне приміщення і з руїни зробив ляльку. І сам пошепотворив всю стіну, 4 поверхи, ні копійки йому ніхто не повернув. І зараз він нам ще тут спереду допомагає благоустрій від церкви відвести воду і зробити тут ці сходи і заливку. Та разом з Комогоспою Маліновський робив. А ті люди мили руки від того. Я думаю, що тут центр міста мусимо зробити, бо тут десь було хоч сховане. Так, водовідвід з вулиці Галицька, заїзд на вулицю Баштова, Бариська, з Галицька на Бариську заїзд. Так. Так. Водовідвід треба облаштувати, там вже настільки промила вода, що просто заїхати автомобілем досить складно легкове. І огородження території садка Світлячок. Разом з тим комісії пропонують не включати в програму, оскільки є звернення громадян, влаштування тротуару по вулиці Коцюбинського попри дорогу. Ну, кажуть, що я, там є підприємці, які можуть долучитися до його влаштування, виділити кошти. То де вони пропонували цей тротуар? Це в порядку від садочку Пролісову, туди на вулиці Лісову, по вулиці Коцюбинського. Там просити Петра Івановича, він має частину тротуару, найбільше частину зробив до Європи. Ми... Простіше до вас. Так, було би простіше. Є ще якісь доповнення? В процесі роботи я вам казав, що будь-який момент ви маєте право прийти з пропозицією, запропонувати, що ви вважаєте за потрібне на вашому окрузі зробити, щоб ми ту програму включили і по мірі можливості виконали. На сьогоднішній день поступили такі пропозиції. Якщо немає більше, я кладу на голосування. Хто за те, щоб внести доповнення до програми соціально-економічного розвитку міста Бучина на 2018 рік, тільки що вам зачитані, прошу голосувати. Хто за? Прошу пустити проти. Отрималось, немає. Наступне питання. Про затвердження протоколу конкурсу по передачі в оренду нежитлового приміщення підвалу поліклініки в місті Бучиш по вулиці Галицька, 40. Конкурсної комісії було проведено конкурс. Ну, відносно можна назвати конкурс, оскільки була тільки одна заявка, вона відповідала вимогам. Пропозиція комісії визнати дане підприємство товариство з обмеженою відповідальністю медичний центр МЕВІС переможцем конкурсу. Відповідно, необхідно з ними заключити договір терміном на 5 років, обов'язковим включенням умов конкурсу, які ми з вами передбачували. Орендна плата становитиме 14410 гривень в рік. І цільове використання приміщення кабінету рентгенівської мамографії. Ви пам'ятаєте, за що ми з вами говоримо? Знаєте, за що мова йде? За мамограф, який ми плануємо ставити тут в Бучичі. І я так зробив.
А машина наша спільна, то до міської ради, то громада, за громадські гроші куплена, мов, я що хочу, то роблю. Ми подали, зразу визвали міліцію вночі, я перезвонив Тернопіль на 102, приїхала міліція, склали акта. Тепер нам дали відповідь, виходить, що він що хоче, то має далі робити порошок. Нема там складу злочину, нічого нема, завтра він поб'є вікна, післязавтра спалить хату, там що хоче, то він не робив. Ми то зараз вам зачитаємо відповідь міліції, ми з ним категорично не згідні. Пропонується направити став начальнику УВД в область, щоб він подивився на цього, і прокурору, щоб він перевірив законність прийняття рішення міліції. Зараз ми цьому почнемо приймати до рішення. Чи є, зачитаємо. Треба читати лист, чи є зал начальника поліції? Іван Михайлович, хочете слово, будь ласка, виходьте. Хочу читати лист? Нема складу кримінального. Ну то завтра він хату спадить, теж нема злочину. Після завтра вікна поб'є. Ну, то давайте приймемо рішення, грамоту дамо йому, або подяку. Склад вам відписали, звертається в суд. А на що міліції тоді? Не розвертається, його справді. Яке тут може бути приватне обвинувачення? Я перепрошую. Нема складу. Як нема? Походу, я державного майна, немає складу. Сума має бути відповідна сума, щоб у кримінальна справа має бути відповідна сума. Ну, принаймні, три дня кримінальна є тут. Працює на це питання. Так, що там працювати, мати протокол, і його спеціальні суду зробити, і не знайде відповідь. Свідки, два свідки, я не можу протокол. Тільки спілкувався Анатолієм Олексійовичем, зараз вже поясню два слова. Це не для загалу. Та хай люди знають свої герої. Буде людина п'яна. А хто такого? Ну що треба? Я вам зачитаю. Давай зачитаємо, яку відповідь дала міліція. Ну то треба дати йому по сокиру, бо він сокиру побив машину, тоді ви притягнули його до відповідальності. Повідомляємо вас про те, що адміністративне, я вам зачитаю, дайте хвилинку часу. Повідомляємо вас про те, що звернення з приводу пошкодження службового автомобіля марки Шкода в Октаві, державний номерний знак В8220ВЕ. Громадянином Парашчуком Богданом Тарасовичем, жителем міста Буча, зареєстровано в журналі єдиного обліку Бучицького ВП ГУНП в Тернопільській області за номером такий-то. Та прийнято рішення згідно закону України про звернення громадян. В ході проведення перевірки встановлено, що дана подія не містить ознак кримінального та адміністративного правопорушення, а становить цивільно-правові відносини. Тому з приводу відшкодування матеріальних збитків громадянином Порошчуком Богданом Тарасовичем за пошкоджений вищевказаний транспортний засіб вам необхідно звернутися в суд в порядку приватного обвинувачення. Відповідно закону України про звернення громадянських та така-то, ви маєте право ознайомитися з матеріалами перевірки по нашому зверненню. Що ви можете зробити в канцелярії Бучицького відділення поліції і так далі? Читаю вам, шановний. Дрібне хуліганство. Відповідальність настає відповідно до статті 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення, оскільки посягає на громадський порядок. Є роз'яснення, це нема питань. При цьому до інших подібних дій, що порушує громадський порядок і спокій громадян, це є в роз'ясненнях до даної статті. Зараховують знищення або пошкодження з хуліганських мотивів будь-якого. Якого-небудь майна у незначних розмірах. Тому і можна притягувати до адміністративної відповідальності. Іван Михайлович, хочете щось сказати? Я вам зачитаю, що буде людина притягнута до відповідальності. Ну а на що ту відписку дали? А для чого ту відписку дали нам? Що нічого немає, все нормально. Лишилось дати йому грамоту і премію до Дня міста за те, що... Пропонується проект рішення направити звернення таке до начальника УВД, бо умова і прокуратуру для перевірки цього факту, щоб вони зайнялися самі, не тільки Бучицька міліція наша, не розслідують. Якщо вони скажуть, що там немає ніякого криміналу, немає адміністративного правопорушення, немає нічого, то значить тоді на міліції Бучі не треба. Приймемо рішення, що міліцію з Буча забрати. Надіється, Божа воля, хто що хоче. Йдеш по місці, тобі по голові удару скажуть. Там немає, йди до суду, то твої проблеми. Там вікна поб'ють, там машину спалять, там хату. Так виходить. То за те, щоб направити відповідне звернення
УВД області по цьому питанню і прокуратуру. Та Любленську прокуратуру, вона, там є заступник, який курує від нас. Направляйте на обласного прокурора, він під його контролем приймує. Ну, давайте на обласного прокурора. Є заперечення по цьому питанню. Якщо немає, хто за те, що направити таке звернення в обласну міліцію, в обласну прокуратуру, прошу голосувати. Хто за? Прошу пустити. Проти? Утримувалися? Немає. Одноголосно прийнято. Перед тим, як перейти до слідуючого питання, Петро Петрович, депутат наш підійшов і хоче, щоб я надав слово, не кажу, де в нас є на сесії народний депутат, зараз присутній народний депутат України Василь Васильович Амельченко. Василь Васильович, прошу вийти сюди, як маєте можливість, пару слів скажіть. На кожен день у нас є депутати Верховної Ради на сесії міської ради. Я, напевно, ставлю до мікрофона. Так, добре, класно. Добре, хотілося закриватися комуністичною трибуною. Звичайно, треба вже зробити якусь легку конструкцію, щоб воно було якось... Там сховано в той кихмешток, що воно було. Доброго дня, шановні колеги. Я бачу, вам, у вас тут гарячіші баталії, ніж іноді бувають у Верховній Раді. Сьогодні дуже спокійно. Бог мілого. Мета мого робочого візиту сьогодні зустріч з колективом районної центральної лікарні, де за пропозицією Олега Ляшка, лідера фракції Радикальної партії в Верховній Раді, надані пропозиції до Кабінету міністрів, і вони враховані. В цьому році буде капітально відремонтований дах вашої Бучівської лікарні. Чи поліклініка це, чи ну, це на горі стоїть це будівля. Так склалося, що ми зустрілися з головним лікарем, і я отримав клопотання і передав Олегу Валерійовичу. А з колективом зустрічі не було. І от я, можна сказати, так надолужую цю ситуацію, буду спілкуватися і будемо думати, як цей проєкт завершити і думати, як привести нашу соціальну інфраструктуру району, міста ну, належний стан, тому що самі розумієте, що склалася така у нас ситуація, що довгий період у нас не було субвенцій і, або було в недостатній кількості, а бюджет розвитку будь-якого міста чи району, він не досить великий, тому програма, яка минулого року була започаткована фракцією Радикальної партії теплозбереження, вже дає свої плоди. Наші пропозиції, слава Богу, Кабінет міністрів враховує, і тому це право на таку законодавчу ініціативу є у народних депутатів, і ми будемо максимально її використовувати для розвитку українських громад. Що стосується Тернопільщини, ви, можливо, знаєте, в минулому році теж була виділена невелика, скажімо, сума, але це було 12 мільйонів на область. Деякі райони північні вже отримали субвенцію, і ось черга прийшла до Бучича завдяки вашому небайдужому депутату міської ради. Дмитро Петрович, коли дізнався, що програма працює, він поставив грубо питання, на район треба гроші. І ось я зараз вже спілкуючись, познайомившись з вами, ну, вже я вам довжу. Вже я вам винний в доброму розумінні, тому що я хотів, щоб ми зробили з вами, ви зробили. У вас є програма соцеконом розвитку міста. Звичайно, скажімо, ви намагаєтесь крок за кроком, я бачу ваше наполягання зробити вулиці в доброму стані, привести і асфальтування, це теж частинка нашої роботи. Але я переконав Олега Валерійовича в тому, що сьогодні об'єкти соціальної інфраструктури потребують допомоги, бо ми, депутати, на жаль, зробили навіть субвенцію вам на освітню субвенцію, на медичну субвенцію, тільки для оплати праці педагогічних працівників. А комуналку повісили і оплату техперсоналу на місцеві бюджети. Звичайно, це невеличка компенсація, але це, я навіть називаю це не, мораль, не матеріальною, а моральною, скоріше, компенсацією нашою. І тому я просив би, щоб ми з вами розпочали співпрацю, і я, скажу, якщо у вас є можливість там пару садочків відремонтувати на наступний рік, давайте подумаємо, зустрінемося, я побачу об'єкти, і ми тоді вже започаткували цю добру традицію і в Бучачі. І тим паче у ваші перспективи
які, скажімо, ініційовані Петром Петровичем і, слава Богу, підтримані сесіями обласної і районної обласної ради. Я теж вважаю, що Бучач – це місто історичне, яке має сьогодні повне право називатись містом обласного значення. Я навіть не вважаю, що ви маєте ще розширяти, тому що сьогодні об'єднана територіальна громада – це теж майже місто обласного значення, але якщо нам вдасться, а я думаю, що переконувати не треба буде народних депутатів, бо проголосувати має Верховна Рада за це рішення. Я думаю, що фракція Радикальної партії Олега Ляшка буде в повному складі голосувати за це, і ми підтримуємо таку ініціативу. Звичайно, є вже закон, який дозволяє їх потім приєднувати до села. І це дасть теж, скажімо, збільшить населення і збільшить можливості для розвитку інфраструктури, розвитку і так далі. Я думаю, що це така, знаєте, добра, приємна ваша ініціатива, тому що Бучич має розвиватися. І ми будемо в цьому питанні вас підтримувати. Дякую. От, і... Ми би хотіли, щоб ви лобіювали це питання в Верховній Раді. Воно буде про... Верховної Верховної Ради. Значить, я працювати починав в Верховній Раді в комітеті з питань місцевого самоврядування, регіональної політики і державного будівництва. Це моє. Я, мій досвід голови адміністрації давав мені можливість там спокійно себе відчувати себе, як то кажуть, як риба в воді. Потім, уже коли перестановки відбулися, я прийшов в бюджетний комітет, то на комітеті обов'язково має це питання розглянути по процедурі. Воно буде розглянути. Я впевнений, що там абсолютно фахові люди, це колишні, скажімо, працівники і керівники органів місцевого самоврядування, регіональної, скажімо, керівники, державні люди. І жодного разу я не було такого, щоб ми не підтримували таку ініціативу, яка має здоровий глузд і має на меті розвиток території. Оце дуже важливо, щоб ми розуміли, що у вас збільшаться можливості, ви будете вільні від районного бюджету, у вас буде зовсім інше відносини з Міністерством фінансів, і, звичайно, інфраструктура, яка сьогодні, можна сказати, надає послуги громадянам міста, вона буде підпорядкована міській раді. І це абсолютно логічно, і тому я впевнений, що і на комітеті, і в залі Верховної Ради проблем таких не буде. Ну, мається на увазі, не буде проблем, які, скажімо, завадили нам підтримати вашу ініціативу і прийняти відповідальне рішення. Ось така от, це коротенько, скажімо так, невеличкий мій звіт. І домашнє завдання поставлю, бо я ще вчителем трошки попрацював. І ну, я маю на увазі, давайте подумаємо разом, як нам зробити. Я, до речі, хотів ще з вами порадитися. Ось та школа першого ступеня, в якій я був, там зустрічався, там стільки багато роботи. Ну, якщо взяти, братися за добру справу, вона хоч і не належить на місту сьогодні, але там ходять городяни, скажімо, дітей своїх приводять. Йдемо за нагірним. Але вона перспективу має, чи її є там плани через 2-3 роки закриті? То залежить буде залежати від людей, від наших вчителів. Чи вони будуть давати туди дітей? Якщо будуть давати дітей, звичайно, є перспективи. Якщо вони будуть вести сюди в центр, тут є ще одна початкова школа біля гімназії, то звичайно. Ніхто їх не заставить туди віддавати чи в іншу школу, куди вони будуть давати. Ми йдемо налаштовувати на те, щоб все ж таки там зберегти ту школу. Бо ліквідувати будь-що знищити саме легше. От потім відновити ту проблему. Я просто чого питаю, тому що там і котельню треба приводити, і робити теплий перехід до дуже важливо. Це дуже багато капітальних вкладень треба робити, щоб... Але заради там, ну, 15-25 дітей це важко робити. І стіна там капітальна треба її міняти. Тобто я це до того веду, що я б хотів спочатку рішення, ну такого перспективного, щоб ми не робили таке, вклали, а потім закрили. Да. Щоб це була така логічна наша. Ми зберемо людей з того мікрорайону, переговоримо, послухаємо їхні думки, як вони це бачать, якщо вони вважають, що ця школа потрібна, їхні діти будуть туди ходити на перспективу, то, звичайно, ми їх будемо підтримувати. Якщо вони категорично скажуть, що ми дітей вернемо в центральну частину міста, то... Я думаю, що батьки там, де створені умови, там вони і будуть... Порівняти 2 роки тому, порівнятися з директором, директор, де дітей трошки збільшено, хоча їх є небагато, але їх збільшено.
Я вам скажу, що ми з головою ради, ну, скажімо так, ну, коли зустрілися, поспілкувалися, я говорю, а є крім лікарні якісь ще об'єкт, який би міг би, ну, боліла душа, скажімо, керівника району, і зважуючи наші можливості, бо ми ж не можемо сьогодні, не влада, у нас немає фонду регіонального розвитку, який є у голови обласної адміністрації районної, але є такі невеличкі можливості, там 10-12 мільйонів на область, завжди, що фракція Радикальної партії добивається. І я б хотів, щоб ми з вами частинку цих коштів, воно в наступному, в цьому році це буде хай районний заклад, а наступного року хай це буде міський. Добре, дякую. Буде місто обласного значення, то школи, я розумію. Ну, ми говоримо сьогодні в контексті того, що є, бо ми шкуру не в військові не будемо дивити. Я дякую вам за спілкування і за знайомство, тому є, скажімо, Петро Петрович, ваш колега, якщо якісь там питання є, які потребують, будь ласка. Так, але до Петра Петровича чи до Василя Васильовича? А які заклади? Це музична школа, музична художня, їх теж повісили на місцевий бюджет. На міський? На районному. А ви були раніше на районному? Але ми мали субвенцію. А, вже я зрозумів. Субвенції нема в районі. Я тільки поговорив у районній раді, і він ваше питання, ми навіть мали би зараз, які з вас туди надуть, скажіть, будь ласка, як вас звати? Марія. Марія. Я Марія Івановна Кривко. Я дякую. Петро Петрович, ділової переписки ніхто не відміняв. Це добре, що я приїхав, почувши, що буде сесія, ну, скажімо, попросив на 2 години раніше до зустрічі до вас. І я добре, що ми з вами зустрілися, і почув я цю проблему. Значить, я ж вам сказав концептуально, так, що ми, на жаль, оці кляті депутати, зробили все, щоб, на жаль, місцеві бюджети отримали додаткове навантаження. Ну так, бюджетний кодекс міняє влада сьогодні, вони більшість, вони його міняють, а потім ми приймаємо бюджет відповідно вже на основі нового бюджетного кодексу. Тому звертайтесь, не соромтесь, скажімо, той, хто стукає, тому відкривають. Я б це вперше почув. Значить, ми обов'язково зустрінемося з колективом, я побачив об'єкт. Я, повірте мені, трошки вже, ну, так, довіряю Олегу Валерійовичу, я переконав його, що саме цей об'єкт в Тернопільській області має бути відремонтований за допомогою субвенції. Так, ну, Василь Васильович, тут мова не так, де за саме об'єкт школи, як вони мають на увазі заробітну плату. Вони зараз не мають заробітної плати, з місцевого бюджету їх в промисловому порядку відправляють за свій рахунок. Якось би воно на рівні держави рішити, вони ж такі самі викладачі, вчителі, як в загальноосвітній школі. Там субвенцію вчителям дають, тут субвенцію держава вчителям музичним не дає. Було би добре, що я б ще й на них, на культуру, от, викладачам художньої школи, викладачам музичної школи, була б державна дотація на зарплату. Остальне все решту ми вже з місцевого бюджету гасили. Значить, на жаль, так складається сьогодні ситуація, що Міністерство фінансів, коли переконує і на комітеті на бюджетному, і в залі, що місцеві бюджети зростають, тобто доходи в місцеві бюджети зростають. Вони, звичайно, дивляться в першу чергу на громади. Об'єднані громади там реально, коли тобі передали все ПДФО, звичайно, в тебе бюджет зросте. Так, але не кажуть видатки, як зростають. Я ж кажу, що але ж і тоді вони вносять чи зміни, уряд ініціює зміни в бюджетний кодекс і кажуть, тепер вже фінансування техперсоналу і, скажімо, комунальних платежів перекладають із, вибачте, із хворої або навпаки, із одної голови на іншу. От і виходить, що сьогодні ми стаємо, ну, знаєте, залежно ставлять депутатський корпус. Або ви голосуєте за бюджет, і він буде, або не голосуєте, скажімо, будемо тоді уряд критикувати буде Верховну Раду, що вона не підтримує наші ініціативи. Шукаємо баланс. І це добре, що сьогодні я зустрічаюся з керівниками громад,
йду до депутатських, до депутатів місцевих рад. І чую, правильно ви кажете, це одна із системних проблем, яка склалася в цьому році, після того, як із субвенцією освітньою ми, скажімо, витягнули усі всі технічні моменти. Тому я впевнений, що ми систематизуємо ці моменти, і я думаю, що уряд дослухається. До речі, я, наприклад, виходжу із ініціативою, як маючи право, скажімо, собі, чого у нас виховати дошкільного навчального закладу і вчити навчального закладу середнього, не отримують державну субвенцію. Це ж теж правда. Це він так само від нього сьогодні вимагає, щоб дитина в першому вже класі 2 читала, букви знала і рахувала. Це теж робота велика навчити дитину рахувати, скажімо, і букви знати, і так далі. І тому це абсолютно логічно, коли ми перед державою місцеві бюджети будуть ставити питання, щоб держава освітню ланку повністю від дошкілля і закінчуючи профтехосвітою, брала на себе. Абсолютно правильна вимога. Давайте останнє. Питання теплих кредитів. Зараз для громадян теплі кредити зупинили. Але з цього року зупинили теплі кредити на ОСББ. У теплі, наприклад, заміна вікон сходових клітук і таке далі. УНП в Тернопільській області за номером такий-то. Та прийнято рішення згідно закону України про звернення громадян. В ході проведення перевірки встановлено, що дана подія не містить ознак кримінального та адміністративного правопорушення, а становить цивільно-правові відносини. Тому з приводу відшкодування матеріальних збитків громадянином Порощуком Тарасовичем за пошкоджений вищевказаний транспортний засіб вам необхідно звернутися в суд в порядку приватного обвинувачення. Відповідно закону України про звернення громадян з пункту 5, ви маєте право ознайомитися з матеріалами перевірки по нашому зверненню. Що ви можете зробити в канцелярії Бучицького відділення поліції і так далі. Читаю вам, шановні. Дрібне хуліганство. Відповідальність настає відповідно до статті 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення, оскільки посягає на громадський порядок. Є роз'яснення, це нема питань. При цьому до інших подібних дій, що порушує громадський порядок і спокій громадян, це є в роз'ясненнях до даної статті, зараховує знищення або пошкодження з хуліганських мотивів будь-якого, якого-небудь майна у незначних розмірах. Тому і можна притягувати до адміністративної відповідальності. Іван Михайлович, хочете щось сказати? Я вам зачитав, що буде людина притягнута до відповідальності. Ну а на що ту відписку дали? А для чого ту відписку дали нам? Що нічого не мав, все нормально? Лишилось дати йому грамоту і премію до Дня міста за те, що... Пропонується проєкт рішення направити звернення таке до начальника ОВД БОМОЛа і прокуратуру для перевірки цього факту, щоб вони зайнялися самі, не тільки Бучицька міліція наша, не розслідують. Якщо вони скажуть, що там немає ніякого криміналу, немає адміністративного правопорушення, немає нічого, то значить тоді нам міліції Бучицька не треба. Приймемо рішення, що міліцію з Бучицька забрати. Надіється, Божа воля, хто що хоче. Деш по місці тобі по голові удару, скажуть, там немає, йди до суду, до твої проблеми. Там вікна попіють, там машину спалять, там факту. Так походить. То за те, щоб направити відповідне звернення ОВД області по цьому питанню і прокуратуру. Теребовлянську прокуратуру, вона, там є заступник, який курирує. Направляється на обласному прокурора, під його контролем приймує. Давайте на обласного прокурора. Є заперечення по цьому питанню. Якщо немає, хто за те, що направити таке звернення в обласну міліцію, обласну прокуратуру, прошу голосувати. Хто за? Прошу поставити. Проти, утримувався, немає. Одноголосно прийнято. Перед тим, як перейти до слідуючого питання, Петро Петрович, депутат наш підійшов і хоче, щоб я надав слово, не кажемо, день у нас є на сесії народний депутат, зараз присутній народний депутат України Василь Васильович Мельченко. Василь Васильович, прошу вийдіть сюди, як маєте можливість, пару слів скажіть, не кажемо, день у нас є депутати Верховної Ради на сесії міської ради. Я, наприклад,
Так, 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 так. Не хотілося закриватися комуністичною трибуною. Вам треба вже зробити якусь легку конструкцію, щоб воно було якось. Там сховано той кіхмешка, що. Доброго дня, шановні колеги. Я бачу, вам у вас тут гарячіші баталії, ніж люди бувають у Верховній Раді. Сьогодні дуже спокійно. Бог мило. Мета мого робочого візиту сьогодні зустріч із колективом районної центральної лікарні, де за пропозицією Олега Ляшка, лідера фракції Радикальної партії у Верховній Раді, надані пропозиції до Кабінету міністрів, і вони враховані. В цьому році буде капітально відремонтований дах вашої Бучицької лікарні. Чи поліклініка це, чи ну, це на горі стоїть ця будівля. Так склалося, що ми зустрілися з головним лікарем, і я отримав клопотання і передав Олегу Валерійовичу. А з колективом зустрічі не було, і от я, можна сказати, так надолужую цю ситуацію, буду спілкуватися і будемо думати, як цей проєкт завершити, і думати, як привести нашу соціальну інфраструктуру району, міста, ну, належний стан, тому що самі розумієте, що склалася така у нас ситуація, що довгий період у нас не було субвенцій, або було в недостатній кількості, а бюджет розвитку будь-якого міста чи району, він не досить великий, тому програма, яка минулого року була започаткована фракцією Радикальної партії теплозбереження, вже дає свої плоди. Наші пропозиції, слава Богу, Кабінет міністрів враховує, і тому це право на таку законодавчу ініціативу є у народних депутатів, і ми будемо максимально її використовувати для розвитку українських громад. Що стосується Тернопільщини, ви, можливо, знаєте, в минулому році теж була виділена невелика, скажімо, сума, але це було 12 мільйонів на область. Деякі райони північні вже отримали субвенцію, і ось черга прийшла до Бучича завдяки вашому небайдужому депутату міської ради. Дмитро Петрович, коли дізнався, що програма працює, він поставив грубо питання, на район треба гроші. І ось я зараз вже спілкуючись, познайомившись з вами, ну, вже я вам довжу. Вже я вам винний в доброму розумінні, тому що я б хотів, щоб ми зробили з вами, ви зробили. У вас є програма соцекономного розвитку міста. Так. Звичайно, скажімо, ви намагаєтесь крок за кроком, я от бачу ваше наполягання зробити вулиці в доброму стані, привести і асфальтування, це теж частинка нашої роботи. Але я переконав Олега Валерійовича в тому, що сьогодні об'єкти соціальної інфраструктури потребують допомоги, бо ми, депутати, на жаль, зробили навіть субвенцію вам на освітню субвенцію, на медичну субвенцію, тільки для оплати праці педагогічних працівників. А комуналку повісили і оплату техперсоналу на місцеві бюджети. Звичайно, це невеличка компенсація, але це, я навіть називаю це не, мораль, не матеріальною, а моральною, скоріше, компенсацією нашою. І тому я просив би, щоб ми з вами розпочали співпрацю. І я б сказав, якщо у вас є можливість там пару садочків відремонтувати на наступний рік, давайте подумаємо, зустрінемося, я побачу об'єкти, і ми б тоді вже започаткували цю добру традицію і в Бучачі. І тим паче ваші перспективи, які, скажімо, ініційовані Петром Петровичем і, слава Богу, підтриманий сесіями обласної і районної обласної ради. Я теж вважаю, що Бучач – це місто історичне, яке має сьогодні повне право називатись містом обласного значення. Я навіть не приховую, не, ну, скажімо, вважаю, що ви маєте ще розширяти, тому що сьогодні об'єднана територіальна громада – це теж майже місто обласного значення, але якщо нам вдасться, а я думаю, що переконувати не треба буде народних депутатів, бо проголосувати має Верховна Рада за це рішення. Я думаю, що фракція Радикальної партії Олега Ляшка буде в повному складі голосувати за це, і ми підтримуємо таку ініціативу. Звичайно, є вже закон, який дозволяє і потім приєднувати до села, і це дасть теж, скажімо, збільшить населення і збільшить можливості і для
розвитку інфраструктури, розвитку і так далі. Я думаю, що це така, знаєте, добра, приємна ваша ініціатива, тому що Бучич має розвиватися. І ми будемо в цьому питанні вас підтримувати. Дякую. Дякую. От, і... Ми би хотіли, щоб ви лобіювали це питання в Верховній Раді. Воно буде пройдено через... Трибуни Верховної Ради. Значить, я працювати починав у Верховній Раді в комітеті з питань місцевого самоврядування, регіональної політики і державного будівництва. Це моє. Я, мій досвід голови адміністрації давав мені можливість там спокійно себе відчувати себе, як то кажуть, як риба в воді. Потім уже, коли перестановки відбулися і перейшов бюджетний комітет, то на комітеті обов'язково має це питання розглянути по процедурі. Воно буде розглянуто. Я впевнений, що там абсолютно фахові люди, це колишні, скажімо, працівники і керівники органів місцевого самоврядування, регіональні, скажімо, керівники, державні люди. І жодного разу я не було такого, щоб ми не підтримували таку ініціативу, яка має здоровий глузд і має на меті розвиток території. Бо це дуже важливо, щоб ми розуміли, що у вас збільшаться можливості, ви будете вільні від районного бюджету, у вас буде зовсім інше відносини з Міністерством фінансів, і, звичайно, інфраструктура, яка сьогодні, можна сказати, надає послуги громадянам міста, вона буде підпорядкована міській раді. І це абсолютно логічно, і тому я впевнений, що і на комітеті, і в залі Верховної Ради проблем таких не буде. Ну, мається на увазі, не буде проблем, які, скажімо, завадили нам прийняти, підтримати вашу ініціативу і прийняти відповідальне рішення. Ось. Така от, це коротенько, скажімо так, невеличкий мій звіт. І домашнє завдання поставив, бо я ще вчителем трошки попрацював. І, ну, я маю на увазі, давайте подумаємо разом, як нам зробити. Я, до речі, хотів ще з вами порадитися. Ось та школа першого ступеня, в якій я був, там зустрічався, там стільки багато роботи, ну, якщо взяти, братися за добру справу, вона хоч і не належить тому місту сьогодні, але там ходять городяни, скажімо, дітей своїх приводять. Нагірника, я мав за Нагірника. Але вона перспективу має, чи її є там плани через 20 років закриті? То залежить буде залежати від людей, від наших вчителів. Чи вони будуть давати туди дітей? Якщо будуть давати дітей, звичайно, є перспектива. Якщо вони будуть вести сюди в центр, тут є ще одна початкова школа біля гімназії, то звичайно. Ніхто їх не заставить туди віддавати чи в іншу школу, куди вони будуть давати. Ми йдемо налаштовувати на те, щоб все ж таки там зберегти ту школу, бо ліквідувати будь-що знищити саме легше. От потім відновити ту проблему. Я просто чого питаю, тому що там і котельню треба порядок приводити, і робити теплий перехід, тут дуже важливо. Це дуже багато капітальних вкладень треба робити, щоб... Але заради там, ну, 15-25 дітей, це важко робити. І стіна там капітальна треба іменем. Тобто я це до того веду, що я б хотів спочатку рішення, ну такого перспективного, щоб ми не робили таке, вклали, а потім закрили. Щоб це була така логічна наша. Ми зберемо людей з того мікрорайону, переговоримо, послухаємо їхні думки, як вони це бачать, якщо вони вважають, що ця школа потрібна, їхні діти будуть туди ходити на перспективу, то, звичайно, ми їх не підтримуємо. Якщо вони категорично скажуть, що ми дітей можемо в центральну частину міста, то... Я думаю, що батьки там, де створені умови, там вони і будуть скоро. Порівняти 2 роки тому, помінявся директор там, да. Директорка дітей трошки збільшилось, хоча їх є небагато, але їх збільшилось. Я вам скажу, що ми з головою ради, ну, скажімо так, ну, коли зустрілися, поспілкувалися, я говорю, а є крім лікарні якісь ще, ну, об'єкт, який би міг би, ну, боліла душа, скажімо, керівника району, і зваживши наші можливості, бо ми живемо сьогодні, не влада, у нас немає фонду регіонального розвитку, який є у голови обласної адміністрації районної, але є такі невеличкі можливості, там 10-12 мільйонів на область, тоді фракція Радикальної партії добивається. Я б хотів, щоб ми з вами частинку цих коштів, вони в наступному, в цьому році це буде хай районний заклад, а наступного року хай це буде міський. Якщо буде місто обласного значення, то школи, садки, я розумію. Можливо, медицини будуть наші. Ну, ми говоримо сьогодні в контексті з того, що є, бо ми шкуру ні в бісько медведя не будемо ділити.
Я дякую вам за спілкування і за знайомство, тому є, скажімо, Петро Петрович ваш колега, якщо якісь там питання є, які потребують, будь ласка. Так, але Петро Петрович чи до Василя Васильовича? Музична школа, музична художня, їх теж повісили на місцевий бюджет. На міські. На район, на район. На район. А ви були раніше на районі? Але нема на субвенції. Завжди. Може я субвенції нема з пам'яті. Я тільки що спілкувався з головою районної ради. І від ваше питання ми мали би зараз йти до вас туди на зустріч, але оскільки ви не готові. Скажіть, будь ласка, як можна звати? Марія. Марія. Я Марія Іванна Крюкова. Я дякую. Директор школи Бучицької. Петро Петрович, ділової переписки ніхто не відміняв. Це добре, що я приїхав, почувши, що буде сесія, ну, скажімо, попросив на 2 години раніше до зустрічі до вас. І я добре, що ми з вами зустрілися, і почув я цю проблему. Значить, я ж вам сказав концептуально, так, що ми, на жаль, оці кляті депутати, зробили все, щоб, на жаль, місцеві бюджети отримали додаткове навантаження. Ну так, бюджетний кодекс міняє влада сьогодні, вони більшість, вони його міняють, а потім ми приймаємо бюджет відповідно вже на основі нового бюджетного кодексу. Тому звертайтесь, не соромтесь, скажімо, той, хто стукає, тому відкривають. Я б це вперше почув, значить, ми обов'язково зустрінемося з колективом, я побачив об'єкт, я, повірте мені, трошки вже, ну так, довіряю Олег Валерійович, я переконаю його, що саме цей об'єкт в Тернопільській області має бути відремонтований за допомогою субвенції. Так, ну, Василь Васильович, тут мова не так йде за сам об'єкт школи, як вони мають на увазі заробітну плату. Вони зараз не мають заробітної плати з місцевого бюджету, тоді в промисловому порядку відправляють за свій рахунок. Якось би воно на рівні держави рішити, вони ж ті самі викладачі, вчителі, як в загальноосвітніх школах. Там субвенцію вчителям дають, тут субвенцію держава вчителям музичним не дає. Було б добре, щоб ще й на них, на культуру, от, викладачам художньої школи, викладачам музичної школи, була б державна дотація на зарплату. Остальне все решту ми б вже з місцевого бюджету гасили. Значить, на жаль, так складається сьогодні ситуація, що Міністерство фінансів, коли переконує і на комітеті, на бюджетному, і в залі, що місцеві бюджети зростають, тобто доходи в місцеві бюджети зростають. Вони, звичайно, дивляться в першу чергу на громади. Об'єднані громади там реально, коли тобі передали все ПДФО, звичайно, в тебе бюджет зросте. Так, але не кажуть видатки, як зростають. Я ж кажу, що але ж і тоді вони вносять чи зміни, уряд ініціює зміни в бюджетний кодекс і кажуть, тепер вже фінансування техперсоналу і, скажімо, комунальних, скажімо, платежів перекладають із, вибачте, із хворої або навпаки, з одної голови на іншу. От і виходить, що сьогодні ми стоїмо, ну, знаєте, залежно ставлять депутатський корпус. Або ви голосуєте за бюджет, і він буде, або не голосуєте, скажімо, будемо тоді уряд критикувати буде Верховну Раду, що вона не підтримує наші ініціативи. Шукаємо баланс. І це добре, що сьогодні я зустрічаюся з керівниками громад, йду до депутатів місцевих рад і чую, правильно ви кажете, це одна із системних проблем, яка склалася в цьому році, після того, як із субвенцією освітньою ми, скажімо, витягнули усі всі технічні моменти. Тому я впевнений, що ми систематизуємо ці моменти, і я думаю, що уряд дослухається. До речі, я, наприклад, виходжу із ініціативою, як маючи право, скажімо, суб'єкт, чого у нас виховати дошкільного навчального закладу і вчити навчального закладу середнього не отримують державну субвенцію. Це ж теж правда. Це він так само від нього сьогодні вимагає, щоб дитина в першому вже класі 2 читала, букви знала і рахувала.
Це теж робота велика навчити дитину рахувати, скажімо, і букви знати, і так далі. І тому це абсолютно логічно, коли ми перед державою місцевий бюджет будуть ставити питання, щоб держава освітню ланку повністю від дошкілля і закінчуючи профтехосвітою брала на себе. Абсолютно правильна вимога. Давайте останнє і зробимо. Депутати сказали, що не треба подати хочу. Мій фей. Скажіть таке питання. Вимієте, питання теплих кредитів. Зараз для громадян теплі кредити призупинили. Але цього року призупинили теплі кредити на ОСББ. У теплі, наприклад, заміна вікон, сходових плиток і таке далі. Ви, як у бюджетному комітеті, наприклад, можете, чому то призупинили цю програму, що вона не діє зараз? І зараз неможливо оформити теплий кредит, наприклад, на заміну вікон по сходових плитках, вхідних дверей і таке далі. Ось таке питання. Ви, як у бюджетному комітеті, мабуть? Перший доступний половин бюджетного комітету. Петро Петрович, давайте ми тоді, як оці системні всі питання, які можете, давайте тиждень дамо у депутатів, це проблема державної, скажімо, рівня. Правильно ви ставите питання. Значить, давайте ми зберемо і або від мера, або від вас, хай надійде мені перегляд цих питань. Я реально хочу від уряду вимагаю, в тому числі, щоб вони звітували нам за теплі кредити. Один міністр розпирається, що ми даємо можливість сьогодні теплих кредитів, а на місцях або гроші не доходять, або ще щось. Аналогічна ситуація була, коли пенсіонерам почали тиждень затримувати пенсію. 142 мільярда розділена рівними частинками на рік. 1/12 кожного місяця від надходжень загального фонду державного бюджету автоматично йшла на як дотація пенсійного фонду. Коли ніхто, на жаль, не говорить сьогодні, щоб не було чи паніки, чи що, бюджет сьогодні 97,5%. Тобто 2,5%, на жаль, планові показники не виконуються. Таким чином, вже не 1/12 з 142, а трошки менше грошей потрапляє у пенсійний фонд. Пенсійний фонд розписав і кожному пенсіонеру вчасно вже на рік, скажімо, хто знає, якого числа отримує пенсії. І виникла ця проблема, коли оці 2,5% сьогодні не доходять до бюджету державного, економіка, на жаль, не так росте такими темпами, як запланував уряд, і вийшла та проблема з пенсіонерами. От. Я думаю, що саме нестача коштів сьогодні в державному бюджеті, недовиконання планових показників, і є причиною, припинення теплих кредитів. Це моя особиста думка, як трошки фахівця, який розбирається вже в цих моментах. Але я все одно хочу почути позицію уряду, я дякую вам за це питання і обов'язково звернуся відповідно до головного розпорядника коштів або Міністерства фінансів, який дасть роз'яснення. Дякую вам. Дякую вам. Дякую, Василь Васильович. До співпраці. Дякую. Зв'язкового, я так зрозумів, що немає. Зв'язковий, якщо є. Всього хорошого. Так, переходимо до земельних питань. Я ще одне питання, бо ми питаємо все. Я прошу дати Василю Васильовичу. Я думаю, що не пить про. Так, шановні депутати, порядок денний у вас є. Слідкуємо по пунктах.
він зачитує, Григорій зачитує пункт такий-то і такий-то, ви слідкуєте, які зауваження, якісь пропозиції, зразу піднімаєте руку, ми зупиняємося і даємо пояснення. Починаємо з 12-го пункту, це затвердження технічних документацій щодо встановлення відновлення мер земельних ділянок на території місцевості, передача земельних ділянок у власність. Це у нас є два пункти, але ще третій пункт, він пройшов також комісію, він тут не вказаний, тому що людина буквально сьогодні перед сесією віднесла необхідні документи для прийняття рішення, я її зараз озвучу, воно також прийшов комісію. Це Захарова Марія Володимирівна по вулиці Замкова, 43, це 600 квадратних метрів під обслуговування житлового будинку, 501 квадратних метрів для ведення сера. Думанська Марія Степанівна для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Руська, 40, 10 сотів, ведення сера по вулиці Руська. 549 квадратних метрів, та також оцей третя людина, Новожен Іван Вікторович, по вулиці Довбуша, 6. Це маємо під обслуговування житлового будинку 10 сотих, 707 квадратних метрів, де ведемо все. Тобто земельні ділянки коло існуючих будівель. Так. Як на Замковій, так на вулиці Руській і на вулиці Довбуша. Немає ніяких зауважень. Якщо нема, хто за те, що затвердити технічну документацію цим громадянам, прошу голосувати. Хто за? Прошу пустити, проти, утримуватись немає. Дозвола на виявлення технічних документацій. Володарева Євген Ярославович, по вулиці Пічна Буска, 10 сотів під обслуговування житлового будинку, 360 квадратних метрів для ведення ОСР. Козик Ольга Федорівна, по вулиці Підгаєвська, 164, дозвол на виявлення технічних документацій, 10 сотів під обслуговування житлового будинку, 25 сотів для ведення ОСР. Тиць Ольга Макарівна по вулиці Підгаєвська, 90, це 50 сотів під обслуговування житлового будинку, 365 квадратних метрів, для ведення особисто 17 господарства. Також всі існуючі житлові будинки, де люди живуть, роблять документацію на землю. Нема зауважень по всіх людях. Хто за те, щоб надати дозвіл на виявлення технічних документацій цим трьом громадянам, прошу голосувати. Хто за? Прошу пустити проти. Утримуюсь, немає. Затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Поштівчук Степан Михайлович, Галицька, 192, площа 300 квадратних метрів. Це зміна цільового призначення власної земельної ділянки з ведення садівництва під будівництво обслуговування відновлення автогаража. Плексій Микола Володимирович по вулиці Бариська, 10 сотих до ведення садівництва. Михайло Галина Іванівна для ведення під будівництво обслуговування будинку господарських будівель та споруд по вулиці Замкова, 2, 977 квадратних метрів. Гнитка Віра Антонівна по вулиці Галицька, 188, під будівництво індивідуального автогаража, 65 квадратних метрів. Лак Я-Йот по вулиці Шевченка, 74 квадратних метрів, також під будівництво індивідуального автогаража. Гнитка Ігор Васильович по вулиці Галицька, 188, 1 сота під будівництво індивідуального гаража. Черна ТВ по вулиці Шевченка, 74 квадратних метра під будівництво індивідуального гаража. Петер Ганна Степанівна, площа 177 квадратних метрів по вулиці Богдана Лепкова, 5, обслуговування житлового будинку, господарського будівлі споруд, в оренду для земельної ділянки. Вона вже скористалася правом на приватизацію земельної ділянки. Це під обслуговування існуючого будинку. Свеченюк Михайло Ярославович по вулиці Галицька, 12 сотів для ведення садівництва. Пастернак Ігор Євстакович по вулиці Торгова, 100 квадратних метрів під будівництво автогаража, таке ж саме рішення по Кубишину Роману Павловичу по вулиці Торгові. Може, поміж громадянами в якійсь позиції є зауваження? Це запитання. Немає? Якщо є, зразу задавайте, щоб вияснити. Що там є питання у вас? Це зміна цільового призначення. В нього у власності є вже земельна ділянка підведена садівництво, він має право змінити її під... То той крайній будинок на виїзді з Бучча, Галицька? Ні, це та в Єгодівельному біля контори Гоца. То крайній будинок 194. А, там все, прокурор? Ні, біля контори Гоца там є така діляночка невеличка, біля Шрот. Ще по комусь є ваше запитання? Шрот-Листюка, це напроти через дорогу там виходить. Він приватизував 300 підведення садівництва, і тепер змінив цільове призначення. Це його власна земля. Якщо нема більше, чи ще є у когось запитання? Нема. Якщо нема, ставлю тоді на голосування. Хто за те, що затвердить проєкт землеустрою для всіх вище перечислених громадян, прошу голосувати. Хто за? Прошу пустити. Проти. Отримались. Немає.
надання дозволів на виведення проєктів землеустрою. Легка Ольга Степанівна по вулиці Галицька, 900-х, будівництво обслуговування житлового будинку. Це існуючий житловий будинок, немає визначеної площі земельної ділянки біля нього. Легка Ольга Степанівна про відмову надані дозволу під будівництво для ведення садівництва 12-сотих по вулиці Галицька. Відмову даємо в зв'язку з тим, що на цю земельну ділянку ми вже дали дозвіл на виведення проєкту землеустрою священнику, і ми вже його попереднім рішенням затвердили. Петричин Степан Петрович, дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою для ведення садівництва площі 391 квадратний метр. Це вулиця Бариська і така ж сама дозвіл для ведення ОСГ цього самого громадянина 348 квадратних метрів. Це Бариська 12А, останній будинок по вулиці Бариській, який потрібно все. На смітні. Бучицький райдест, парк Прайсфанзинг Банк Аваль, дозвіл на виготовлення проєкту землеустрою щодо ведення земельної ділянки готовий терміном на 5 років, орієнтовною площею 15 сотень по вулиці Галицька 70. Це ресторан «Замок». Зараз частину земельної, частину приміщень викупив Прайсфанзинг Банк Аваль, і вони тепер на двох роблять документацію під цим будинком. Раніше всю, повністю всю оренду плату за цю земельну ділянку платило Бучицький райдест. Тепер, відповідно, потрібно розділити по частках і укласти договір оренди на дві організації. Капітал входить і той базар з боку назву? Ні, базар – це окремо. Марія Іванівна, вулиця Островерка, 800 для ведення садівництва. І Головенська Оксана Дмитрівна, дозвіл на виготовлення під садівництво по вулиці Барська, 430 квадратних. Які запитання є? Бо... Нема запитань. Якщо нема запитань, нікого я тоді кладу на голосування. Хто за те, щоб надати дозвіл на виготовлення проєктів землеустрою? І відмову легкій, тут 29 пункт. Прошу проголосувати. Хто за? Прошу голосувати. Хто за? Прошу поставити проти. Утримався. Приймається одноголосно. Про надання дозволів на виготовлення проєктів землеустрою для учасників АТО. Це земельні ділянки, які знаходять, яких ми затвердили детальний план території між церквою по вулиці Степана Бандери та стадіоном і за цією церквою, за стадіоном. Тут один нюанс, тут є по пошибрюзному Ігору Євстаковичу, він витягнув льосники на земельну ділянку по родині Кристалькі 2, на якій розташований фундамент, незаконно побудований громадянином Богушу. Тобто, пам'ятаєте ту ситуацію, що Богуш там побудував фундамент, захватив частину земельної ділянки і тепер хоче там зробити документи на землю. Ми дозволу сесії міської ради не давала, він нас подав до суду 20-го числа, суд Тернополь, так? Міська рада? Тернополь? Так, так. Тернополь, міська рада буде судитися з Богушем. Ми вже викликали Крицького до нас, Олег Володимир Бувайко, хоче казати, і радились, як тут поступити правильно. Не хотілося б цього чоловіка кидати, як то кажуть, під танк, що він сам воював з кимось. Може би ми вийшли ще раз в комісію туди на місце, земельну, може і будівельну варто взяти, бо побудований вже фундамент. Покликали Богуша, покликали цього чоловіка по союзнього, бо він сам не був сам на сам в цій ситуації. І після того щось приймали рішення. Ця земельна ділянка нікуди не дівається, ніхто її, як то кажуть, чіпляти не буде. Другому вона точно не попаде, крім посолюжного. Але попередньо провести таку роботу. Як ваша пропозиція, кажете, Володимир Вікторович? Скласти акт за запад земель. Хоч щось знати. Бо якщо ви не складете акт, він вас подав, заплатив земельну ділянку і подав до суду. Дивіться сюди. За самовільне захоплення земельної ділянки його вже притягнуло до адміністративної відповідальності. Зразу таки, як це зробив. Це було вже років. Ну, 2012 рік, 2010 рік, це вже рахуєте, добряше прийшло. Але тоді була реформація тих всіх інспекцій, його раз притягнули до адміністрації, інспекцію скасували, і воно все таке затягнулося. Яка пропозиція Володимир Войкович, як ми діємо ці ситуації? Моя пропозиція була скоріше така, ну ви знаєте. Вона добра була? Я сказав, що ми трошки неправильно поступили, нам треба було ще тоді зразу, то, що суд буде там 20-го числа, на суді буде. Моя думка, бо я дзвонив до хлопців, і зараз
саме з головою Сільгору Фатовичу, думка така. Ми маємо затвердити, та як є сесія міської ради, я думаю, повинна сесія міської ради затвердити цього учасника, щоб виділив цей льоз, а вони собі в суді, як хочуть нам поступати, можемо вислухати думку юриста, що юрист скаже. Я маю свою думку, що то, що він там захватив чи ще щось, але сесія повинна виділити для хлопців, які воювали. Вони заслужили це. Ми не заперечуємося в цьому. Ми не заперечуємо в тому, що ми маємо виділити, і ми не проти в тому, що ми маємо виділити. Я згадую тому, що він собі на суд подає, що він там хоче робити, але сесія має справді сказати своє слово і не відмінити, не переставити, що ми зараз будемо комісію після 20-го числа виїжджати чи це. І сьогодні сесія, будь ласка, на сесії вирішіть це питання. Тобто ви вважаєте, що... Проголосувати та надіється, Божа воля. Добре, цей подає, хоче забрати ту землю сюди, так? Так. В нього положення номер один. Хочу землю і туди. Він компенсації за будинок не хоче, так? Так, йому є компенсацію. Тому що, дивіться, законодавство що передбачає? Якщо людина самовільно закуповує земельну ділянку, будь-які там вкладає туди кошти цю земельну ділянку на покращення її, або ще там якесь будівництво, їм компенсація за це не надається. Точно, якщо зараз йому цю землю вийде по-серйозному, може якось хоче з ним по-любому, тобто не рішення. Питання в чому? Що якщо ми надамо йому це рішення дозволу, так то він буде такі вміватися. Та от я за то люблю. Міська рада. А хто в нас? Щоб ми то чому не підставляли? А як хочете, як проголосує? Ви теж кажете, ми там над чому. Ти добре сказав. Є наша вона, бо ми 2 місяці рятує. А зараз треба спішити, нема чого. Я згідний з тобою. Пішити міська рада туди діє. Голосувати всіх, крім нього, його і так буде це діля. Тоже що? Послухаємо, що скаже мій брат. Він собі знав наше рішення, де зараз виробляти документи. Приходить виробляти, мірити, той туди його не пускає. Він каже, тут тому є, але я сажуся. Що далі той чоловік має робити? А вже не місце. А то є. А вже не місце. А вже там ми його зачепили, ми йому дали. Ви йому Давайте послухаємо. Ну давай. Давайте послухаємо. 6 травня. Та які там ділянки? За що ви говорите? І кому дати? Давайте два слова по цьому скажемо. 6 травня 2011 року сесію міської ради надано дозвіл Богушу і ВС та Богушу НР на виявлення проєкту землеустрою. Потім 23 березня 2012 року сесія міської ради розглянула протест прокурора і скасувала своє попереднє прийняте рішення як таке, що не відповідало нормам закону. Тобто, ви розумієте, спочатку надали йому, потім прокурор подав протест і скасували як таке, що не відповідало нормам закону. Сьогодні він мотивує тим, що не знав, що в той час прокуратурі було подано протест і скасовано його рішення. Крім того, що подав до суду, ну те, що 20-го числа справа, хочу сказати, що справа може тягнутися роки, тобто не виключно, що може бути апеляція. Но крім того, він подав заяву про забезпечення позову. Що це означає? Він просив суд для того, щоб забезпечити позов, зупинити дію рішення міської ради про скасування Богуш, тобто про задоволення протесту прокурора. Суд відмовив йому у задоволенні цього клопотання. Тобто, що ми маємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день земля міської ради. Не бачу підстав. Ну, не виключаємо ту можливість, що в суді справа може по-різному відбуватися і Богуш може десь якісь свої права і інтереси відстоювати. Це я не можу коментувати наперед. Тому, як вважаєте за потрібне? Для чого ми цю людину заганяємо наперед в якісь суди? А я не так саме кажу. Міська рада судиться, а цій людині надати другу земельну ділянку аналогічну. Я хочу, він хоче тут. Там будуть туди, він не зможе нічого зробити. А ми ту людину спеціально заганяємо сюди. Та міська рада тоді вирішує в одному порядку, а цю людині надати, як ви кажете? А є ще якісь
Я знаю, що бігу облегшити, але ми просто шишла мова. Мова прийшла про те, що та як міська рада нам виділила ці земельні ділянки, що ми вийшло так розуміти, що тут дали, а тут якийсь хлоп прийшов, має бабла немірено, і він хоче знову взяти. Розумієте? Ми вже кидаємо цих людей, які заслужили. Він, Бог, що має заслуги? Що він був начальником поліції? Ну це ж не є заслуга. Він був на державній роботі, мав вибрати свою посаду. А тепер він хоче заднім числом, що він є така велика людина, а ці люди, що не є, це є нормальні люди. Володимир Олегович, нікого ми ніде не кидаємо, ніодного чоловіка не кидаємо. І я, коли говорив, він наголосив, що ця земельна ділянка лишається, її ніхто чіпати не буде. Але оті передряги, аби ми вели, а потім людині віддали, коли там вже не буде проблем. Так. Але тільки її віддали, нікому чужому. Я погано не чув. Я показав почекати, ну що спішити. Зараз навіть якщо ми дамо, і в суді стане питання, а який, що представляє міська рада, в яких якості кого? Ні, ми є власниками. Як вважаєте за потрібне? Я думаю, що нічого страшного, як ми ще дослідуючи сесії потерпимо, але за той час зберемо комісію, вийдемо на місце, зберемо цього чоловіка, якого ми виділяємо, покличемо Богушем, побачимо ситуацію і він побачить. Може він побачить там ситуацію, що він сам не схоче. Ми просто не знаємо, куди ми його кидаємо. Як вважаєте за потрібне? Я скажу. Нормально рішити, що мої хлопці не воювали ще так. З людьми. Воювали на сході, ми не воювали ще на заході тут. Давайте так. Якщо по останніх приймаємо сьогодні рішення, то по цьому чоловіку приділяємося, коли там голова комісії приїжджає наш земельний. Григорій. От, зразу він приїжджає, не тяне, Володимир Войтович виходить на місце. Добре? Так, і на слідуючій сесії ми приймаємо. Чи так, як скажете? Нормальний варіант. Давай зачитуй, кому ми даємо і адресу. Бойко Василь Ярославович, родини Нестрайків 11. Ковальов Василь Васильович, родини Нестрайків 7. Це волонтер, ми їм резервували. Далі, Пошелюзий Ігор Євгенович, родини Нестрайків 20, якраз все земельні ділянки, які розташовані. Це ми переносимо, так? Ярчик Зиновій Едуардович по вулиці родини Нестайки 12. Меньків Борис Богданович по вулиці родини Нестайки 8. Мер'як Михайло Федорович по вулиці Небесної Сотні 17. Кузов Михайло Володимирович по вулиці Небесної Сотні 8. Яцук Станіслав Володимирович по вулиці Небесної Сотні 2. Худинець Василь Володимирович по вулиці Небесної Сотні 11. Середня розмір земельних ділянок 8 сотих, ну є трошки менше, плюс-мінус, декілька квадратів. Є трошки більше, є трошки менше. Цим людям пропонується дати дозвіл на вигляд проєктної документації землеустрою. Всі атовці. Заперечення немає нікого. Хто за те, щоб надати дозвіл на вигляд проєктної землеустрою цим учасникам АТО, прошу проголосувати. Хто за? Прошу опустити проти, утрималось, немає. За посилюжно ми домовились, ми переносимо сідачно. Змінитися цьому? Ні, ну так. Що ставити посилюжно окремо на голосування? Хто за те, що питання по посилюжно відкласти до слідної часу сесії після розгляду розширеної нашої комісії за участю Володимира Войтовича запросимо? Прошу голосувати. Хто за те, що ми слідуючи розгляд? Прошу опустити проти, утрималось, немає. Одноголосно. Давай далі. Поновлення договорів оренди та передача в оренду земельних ділянок. Це продовження вже раніше наданих земельних ділянок. Поновлення договору на Щук Василь Якович по вулиці 1 грудня 11, 107 квадратних метрів. Перегорожа Олена Рубаніна, колекція корпуса без номеру 239 квадратних метрів. Парк Бучач Газ по вулиці Заводська 9, маємо 18,69 сотих. Бучинське регіональне споживче товариство по вулиці Галицька 153, 12 сотих. Головач Ярослава Степанівна по вулиці генерала Шухевича 91 квадратних метрів і Бабій Мирон Володимирович по вулиці Галицька 60-75 квадратних метрів. Є запитання? Хто за те, щоб поновити договір оренди та передати оренду земельні ділянки всім вище перечисленим юридичним і фізичним особам, прошу голосувати. Хто за? Прошу пустити проти. Утримався, немає.
включення в реєстр учасників АТО для одержання земельних ділянок. Це є Завнюк Андрій Володимирович, це він переписаний в місті Бучач і призивався з міста Бучач, ми його включаємо в реєстр. А також Климів Василь Іванович, він не є жителем міста Бучач, він не призивався з міста Бучач. Ми його приймаємо таке рішення, як і поставник таких учасників АТО, щоб його розвернення буде розглянуто після того, як буде забезпечені повністю всі ті, що бучацькі призивники. Учасника терористичної праці, які мають учасники бойових. Хто за те, щоб включити реєстр учасників, хто не одержує земельних ділянок, прошу голосувати. Хто за? Клеєм позвяну підписати. Прошу. Слухай, Володимирович. Батько помер, ми там встановили нові вікна, двері, дякуючи небайдужим людям, які зібрали. Потім в кінці я його попросив, що він пішов в сільську раду і вияснив за цей будиночок старий. І оказалося, що то брата будиночок. Він до цього житла не має ніякого права. То я би хотів, щоб ви зрозуміли, що людині справді немає де жити. І якщо міська рада, щоб пішла на зустріч, виділила йому земельну ділянку для будівництва. Поки що включаємо реєстр, а там будемо розглядати. Да. Далі. Продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення – це земельні ділянки, на яких розташовані будівлі та споруди, на яких не розташовано, це я озвучую окремо. Дозвіл на викуп земельної ділянки в місті Бучач, вулиця Галицька, 10, площею 14 соток. Це землекористувач Марків Валерій Адамович, побудований об'єкт нерухомого майна біля універмагу. Знаєте, за що ми будемо? Окремо тут випадку, тому що тут будуть там. А 52 питання? Так, 52 питання. А, розрахування Дубінського Людмила Григорівна на чергу на перше на земельну ділянку. Це звичайно громадянин не встав на загальну чергу. Хто за те, щоб зарахувати її на чергу? Прошу голосувати. Прошу пустити проти, тримуюсь від мене. Дозвола на викуп земельних ділянок. Я вже озвучив, по вулиця Галицька 10, площею 14 соток. Давайте покажемо вам, напевно, дамо слово. Так, покажемо, тому що тут, певно, що будуть нюанси, які ми будемо розказувати. Хто за те, щоб надати дозвіл на викуп земельної ділянки по вулиці Галицька 10, площею 14 соток, які... Біля універмагу, побудований новий об'єкт нерухомого майна з сторони, як їхати від стрипи, там стоїть от так, за сходами, такий, така невелика будівля. Ти часово споруду? Ні, це не бачив. Матік, Валера, так. Давайте такого, якщо є якісь питання чи сумніви, ми то питання відкладаємо. Вивчаємо додатково, вияснюємо, щоб не було спорів. Чи спонтанно щось не прийняти? Що є питання по цьому? Є доцільність додатково вивчати? Там земля ще є. Міської ради. Знаходиться в оренді Майкова Валерія Адамовича. А ви що? Він має право на викуп земельної ділянки, оскільки це там є об'єкт нерухомого майна. Ми в комісії міська ради, ми повинні виходити згідно чинного законодавства. Ми подаємо проект рішення міської ради, який відповідає законодавству. Ви, як депутати, маєте право проголосувати за цей проект чи не проголосувати. Так, ваші. Це ваше питання, ви, звичайно. А там буде тимчасова чи постійна? Ні, постійна така питання справа. Але там ж була Ресоюз, так? Так, Ресоюз з давнього собореду він побудував там капітальну споруду. Лежа право власності на цю капітальну споруду, він має право на викуп цієї земельної ділянки. Давайте ми це питання відкладемо ще раз, вивчіть добре на комісії. А що його вивчати? Ми ж його вже вивчили. Просто... Бачу, шум пішов, що мені є питання. Хочу допитання, щоб то не виглядало, що ми так щось спонтанно прийняли, потім думаємо, що ми прийняли. Якщо є якісь запитання, щось, якісь неясності, я рахую, що краще відтермінувати на місяць, ще раз винести повторно. Бюджет нічого не втратить, орендна плата. Тоді приймаємо рішення. Які пропозиції? Давайте я кладу так, комісія подала дозвіл, надати дозвіл на вибір. Я кладу так, як комісія, потім слідуючи поставлю. Щоб перенести на слідчу сесію, якщо буде підтримка. Хто за те, щоб надати дозвіл на викуп земельної ділянки по вулиці Галицька 10, площею 14, хто то прошу голосувати. Хто за? Немає нікого. Тоді кладу друге питання. Хто за те, щоб додатково вивчити дане питання на комісії земельні, а хоче будівельна, будь ласка, там є будівля, доєднатися і винести на чергову сесію. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за?
Прошу пустити протягом, утримуюсь, немає. Все, переносимо. Про надання дозволу Юстію Олександру Миколаївичу на викуп земельної ділянки міста Бучих по вулиці Тичини 3, площа 985 квадратних метрів. Також земельна ділянка знаходиться в оренді цього підприємця. На земельній ділянці знаходиться об'єкт нерухомого майна. Він викупив його бувшого підприємця. Це якийсь склад чи що? Так, це склад готової продукції. Є запитання? Хто за те, щоб надати дозвіл Юрського Олександру Миколаївичу на викуп земельної ділянки по вулиці Тичини 3 площею 985 квадратних метрів? Хто за? Прошу пустити. Хто проти? Хто утримався? Щось не голосує? Не б'ється? Давайте ще раз. Десь оприділяйтеся, я не наставлю на чому саме. Десь чи голосуєте, чи проти, чи утрималися ваші питання. Площа 985 квадратних метрів. 900. Я не можу зараз відповісти на це питання, але немає. Та він орендує цю землю. Він є, або може в якому питання, або тоді. Я не знаю. Ні, але він купив цю грозову. Він вкладає гроші, чому? Він купив цю грозову чи спаде, так? То якийсь склад? Склад готової продукції. Якщо є, то ти... Все робить. Складно туди вперед. Ну, якщо це там лікарні цукор, там кормлений цукор складали, якщо це техніка. Це приміщення, якщо їхати від лікарні, витягнути з лівої сторони. Це Це склад готовий продукції, він там реконструкція. Там що приміщення? Я купила собі все одно. Це сама площа під будовою чи туди? Ні, це суд. Ми даємо дозвіл на викуп земельної ділянки, яка, на якій розташований об'єкт нерухомого майна. Територія цукрового заводу. Ту, яку він орендує, він, напевно, там і більше орендує? Ні, він тільки це і орендує, то, що він має по договору оренди. Ми можемо дати дозвіл на викуп тільки те, що є по договору оренди. Ні більше, ні менше. Є кадастровий номер. Можемо дати, можемо не дати, але переділити не можемо цю ділянку. Тому що ця територія, я знаю, та територія цукрового заводу, він на територію міста нікуди не поліз. Він туди мені відв'язав. Це частина території, яка була раніше надана. Вона була нарушена на очисні. Ви думаєте, де дорожче? Зараз друге питання йде. Може перекинь тепер це питання? Добре. Є рекомендація земельної комісії надати дозвіл Юрського на викуп земельної ділянки по вулиці Тичини 3, площі 985 квадратних метрів. Хто за дану пропозицію? Хто за те, щоб надати? Так. Прошу опустити. Хто проти? Хто проти? Немає. Хто утримався? Немає нікого. Получається одноголосно? Дальше. Про надання дозволу на викуп земельної ділянки в місті Бучач, вулиця Павла Тичини 3. А, перепрошую, про надання дозволу на викуп Шевчуку ВП, Леському ВП, Мартинів ОФ, Кенцулі АІ, Івані ВВ, Гайнешкому ВА на викуп земельної ділянки в місті Бучач, вулиця Леся Курбаса, площею 335 квадратних метрів, в пропустійних частках належних кожному частку міжтової будівлі, що розташована на вказаній земельній ділянці. Йдемо на базар. Збираємося зразу перша жовта будівля, трьохповерхова, це якраз ці співвласники. Шевчука колишні, Шевчука там, де продавали сантехніку. Там зараз на першому поверсі, здається, секонд хенд, а там далі є магазин. Тобто є 6 співвласників зараз тої будівлі. Так. І вони мають користування, в орендному користуванні 335 квадратних метрів землі. От вони... Я по договору оренди. Так, вони цю 335 квадратних метрів всі 5 чи 6 хочуть викупити спільно. Хто за те, щоб надати дозвіл всім громадянам Шевчук, Лещів, Марцинів, Кирсула, Іванів, Гайнецького викупити земельну ділянку площею 335 квадратних метрів? Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Хто утримався? Немає, приймається знову. Про надання дозволу на викуп земельної ділянки в місті Бучач, вулиця Павла 4-3, Параносків, СЛ. Знову ж він подає повторне звернення міської ради. 11 гектарів. Це бувший бурякопункт. Він повторно подає звернення на це, щоб ми рішення прийняли
попередньо, що ми просили його провести інвентаризацію з метою розподілу земельних ділянок, і він надав відмову, що він таке не може. Робити не хоче. Знаєте, ми розглядали на цій сесії, ви купили. Треба знати, що на підійбуці він хоче ту землю. Ми проголосували, щоб зарезервувати під інвестиційні проекти. Йосиф, зараз покажемо. Ну, подав ви ще раз заяву чули? Діло в тому, що минулої сесії ми прийняли таке рішення, привезти там, рекомендувати йому привезти перерозподіл, там метр лишити, а він каже, я з цим не згідно, ви приймаєте рішення, або мені даєте, або мені відмовляєте. Відмовляє. Якщо відмовляємо, то відмовляємо, пишемо чітко, відмовите, а він далі ще що хоче найробити, хоче судитися. Добре, ми не можемо заставити його, щоб відплати в оренду, не можемо, так? І він оренду не платив, саме віддав тому. А там чого? Ну, він хоче викупити, там закон дозволяє зразу викупити. Ви розумієте, ви подали його в інспекцію, інспектор прийшов і спакував його на 800 гривень. Ви собі уявляєте, що таке 800 гривень заплатити, а що таке 2 мільйони гривень? Пропозиція твоя яка? Та, що прийняли минулий раз депутати одноголосно, залишити цю землю під інвестиційні. Тобто відмовити переносити? Відмовити і рішення. О, чітко кажи. Буде питання до стимулу до цього. Ви знаєте, два чоловіка знають. Вчора на Бужицький район дали на очисні споруди з Кабінету міністрів 11 мільйонів. Ні, самий проєкт 14 мільйонів, 11 мільйонів. Нам дають 3 мільйони мають місцевого бюджету. Ці кошти треба освоїти до кінця року. Де взяти нам 3 мільйони? Прошу. І ми не говоримо, може продати цю землю. Я не знаю. Має 3 мільйони, або беремо кредит, або продаємо. Ми будемо змушені міська рада брати кредит, якщо в нас поставлять, що гроші прийдуть, а умова там чітка, поки ми не даємо співфінансування, не дають решту. 14 мільйонів, з них 2800 мільйони наші гроші мають бути, а остальне дає держава. Якщо ми не даємо свої, держава не дає. Очисні, підемо. Ми голосуємо спочатку це питання, потім далі. Ну добре, я кладу голосування пропозиції депутата Нетребяка. Спочатку. Місце, що ви дали, ну, ну, давайте комісію, потім не треба. Комісія дає пропозицію надати дозвіл на викуп земельної ділянки по вулиці Тичини 3 Барановському площею 11 гектарів. Хто за пропозицію комісії? Надати дозвіл. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Давайте кладу друге. Пропозицію депутата Нетребяка. Відмовлено. Друга пропозиція – відмовити Барановському в наданні дозволу на викуп земельної ділянки площею 11 гектарів. Відмовити. І залишити цю землю для... Як відмовити, то залишити. Так. Хто за те, що відмовити Барановському? І дописати то, що я не добре, і залишити для... Рішення. Прошу пустити. Хто проти? Хто утримався? Добре, рішення прийнято. Давайте. Про продаж земельної ділянки сільськогосподарського призначення за адресою місто Бучич, вулиця Богдана Хмельницького 6Е. Це ФОП «Москалик ІПР» за 69 558 гривень 92 копійки. Земельна ділянка площею 15 сотень. 1579 гривень. За що мова йде? Це одна із будівель колишнього інституту, в яку витупив «Москалик» – це гараж, автогаражі. При заїзді на інститут з правої сторони. Так, він викупив два декілька гаражі на двох земельних ділянках по вулиці Богдана Хмельницького Е і по вулиці Богдана Хмельницького Є. Ми минулими сесіями надавали їм дозвіл на викуп. Відповідності ми замовили експертну оцінку цих земельних ділянок. Одна земельна ділянка площею 1579 квадратних метрів. Оцінив її експерт 69 558 гривень, а земельну ділянку 18 сотень, 83 116 гривень, 89. Рекомендації? Комісії продати у вас, він там оплатив авансовий внесок, частину земельної ділянки, за яку ми виготовили нормативну експертну грошову оцінку. Продати і відповідно хай заплачують. Є запитання? Це гаражі. Хто за то, щоб надати дозвіл на продаж земельних ділянок Москалику по вулиці Богдана Хмельницького на території колишнього інституту менеджменту, одна площею 15 соток, друга площею
1887 квадратний метр. Хто за то, щоб продати? Хто за? Хто за? Прошу голосувати. Прошу пустити. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. 16 за. Давай далі. Про продаж на земельних торгах земельної ділянки сільськогосподарського призначення площею 156 квадратних метрів в місті Бучач, вулиця Палаточини. Що це мається на увазі? Це якраз земельна ділянка вільна від забудови, права на яку продається саме на аукціоні. Ви пам'ятаєте, що я пояснював, що земельні ділянки, для яких розташовані будівлі та споруди, продаються без аукціону власнику земельної ділянки, а ті, які є вільними без цих споруд, ми відносимо відповідно на земельну ділянку. Ця земельна ділянка знаходиться між столовою та мехмайстерні по вулиці Точини, це цукровий завод. Недобудована не там майстерня. Так, мехмайстерня не добудована, але це не під мехмайстерню, а біля неї. Як їдемо на Іван на Монастирець, минаємо контору колишню цукрового заводу, є їдальня. Їдальня викуплена, і між їдальнею і тому Боянак є недобудована мехмайстерня. Там нема навіть ні даху, нічого, тільки стіни, так? Так. Так. Між ними там є кусок земельної ділянки. 156 квадратних метрів. Там вже нічого не побудуєш, нічого. Вирішила комісія дати дозвіл, щоб продати її на аукціоні, на торгах. Тобто будь-хто може її купити, хто дасть більше грошей. Хто за те, щоб дати дозвіл? Стартова ціна продажу 13162 гривні, ціна кроку продажу 658 гривень на купівлю. Добавляти мене, так? Так, ну, тобто в формі аукціону. Я там підношу ставку на один крок, на другий, тобто на 658. Хто за те, щоб продати дану земельну ділянку на торгах, прошу голосувати. Хто за? Прошу пустити. Проти? Утрималось? Немає. Обов'язково? Щоб люди бачили, що є, що продається. Буде. І на сайті міської ради буде і в газеті. Голосуємо, давайте в газету, щоб це мені. Добре. Тракало, що хочеш, можеш докувати, тільки плати гроші. Ні, ну, це буде, якщо ціна зросте, буде вигідно всіх. Внесення змін рішення сесії міської ради. Це маємо про внесення змін рішення сесії міської ради від 30.05.18 року, номер 1593, про надання дозволу на виконання технічної документації землеустрою. Щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності під житловим будинком в місті Бучач, вулиця Галицька, 15. Ми давали дозвіл на виконання інвентаризації площі 346 квадратних метрів, провели інвентаризацію, по факту є 391 квадратний метр. Така ж сама ситуація про надання дозволу громадянина Костюкова на виконання технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки на території місцевості. Під будівництво обслуговування житлового будинку господарських будівель та споруд по вулиці Замкова 31. 371 квадратний метр, по факту є 337 квадратних метрів. Є запитання? Як нема, хто за те, щоб внести такі зміни рішення попередніх сесій, прошу голосувати. Хто за? Прошу пустити проти. Утримуюсь, немає, приймається одноголосно. Про надання дозволу виконавчого комітету міської ради на розроблення детального плану території міста Бучач, вулиця Тичини, 3Г. Щодо реконструкції житлової будівлі, багатоквартирний житловий будинок, це мається на увазі адмін корпус, який викупив Барановський, він орендує під ним земельну ділянку і хоче з нього зробити житловий будинок. Ну, так, план території замовляє міська рада, будовий міст. Оскільки таку документацію має право робити лише розпорядник цього детального плану території, генерального плану органу місцевого самоврядування. Замовником виступає орган місцевого самоврядування. Фінансування дозволене з різних джерел, тобто може бути замовник, і спеціальні проекти. Ну тут мова йде, що громадянин де проплачує, так? Так. Є запитання, поговорили три приватна хата. Хто за те, щоб дати дозвіл виконавчому комітету міської ради розроблено детальний план території щодо реконструкції цього житлового будинку під двохквартирний. Якщо немає зауважень, хто за? Прошу голосувати. Прошу пустити. Хто проти? Утримався? Немає. Приймається. Давай далі. Про затвердження про надання дозволу на виконавчого комітету міської ради на розроблення детального плану території місті Бучач, вулиця Богдана Хмельницького 6 щодо будівництва багатоквартирних будинків. По факту це під земельні ділянки, які знаходяться під приміщеннями колишнього інституту, його викупила фермерське господарство у нас.
оренду вони платять, уклали договори, і тепер вони, я так розумію, що вдумають. То контору, то все перебладнують під житлові квартири. Гуртожитки, столова, там, котельня, це все вони планують там багатоквартирний житловий будинок. Реконструкція існує, що під багатоквартирний житловий будинок, відповідно, треба внести зміни в план. Тим чином, ми є замовниками міська рада, фінансування піде за рахунок замовника. Є запитання? Що немає хто за те, щоб надати дозвіл хлопцям міської ради розробити план, детальний план до території вулиці Богдана Хмельницького 6 щодо будівництва багатоквартирного будинку для фермерського господарства ГАЗ. Хто за? Прошу голосувати. Прошу поставити. Хто проти? Утримався? Немає. Про затвердження детального плану території для будівництва гаража в місті Бучач, вулиця Торгова, біля будинку номер 15, це громадянин вулиці МВ та надання дозволу самому громадянину на відведення земельної ділянки. Та ж сама ситуація, ми дали дозвіл на виконання детального плану території міської ради, проплатив цей детальний план за ним, відповідно воно пройшло громадське обговорення, цей детальний план території, ми його затверджуємо і надаємо дозвіл на виконання проєкту. Тут коло його хати, так? Коло мати? Тут біля хати його матері, по вулиці Торгової, на куті вулиці Торгової, там у вулиці Гуськової. Є запитання? Нема. Хто за те, що затвердив детальний план території по вулиці Торгова 19, не Луці, прошу голосувати. Хто за? Прошу пустити. Проти, утримуйся. Про надання дозволу на виконання технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності під житловим будинком міста Бужич, вулиця Галицька, 87. Це є Дрялік ВБ. Яка ситуація? Зараз внесли зміни в містобудівне законодавство і для того, щоб провести реконструкцію житлового приміщення, наприклад, квартири під нежитлове приміщення, офіс, магазин, необхідний кадастровий номер земельної ділянки, на якій розташована ця будівля. Відповідно, цей багатоквартирний будинок, ніхто там інвентаризації ніякої не проводив, сам заявник бере на себе фінансування виготовлення цієї технічної документації. Відповідно, вже при створенні ОСББ люди будуть мати земельну ділянку, на якій розташований цей будинок і можуть її оформити. То під цілий будинок, не під одну квартиру? Під цілим будинком, загальна площа, вони оформляють те, що є по елементарній справі, присвоюється кадастровий номер, людина має дозвіл. Вказує дозвіл на реконструкцію на декларації кадастровий номер, а люди, відповідно, вже при створенні ОСББ будуть мати вже сформовану земельну ділянку і понесену державну земельну кадастру. Нема запитань? Нема. Хто за те, щоб дати дозвіл на технічної документації по вулиці Галицька 87, замовнику Деляник? Хто за? Замовник міська рада, Деляник проти. Хто за? Прошу пустити. Хто проти? Отримався? Немає. Про затвердження акту комісії міської ради про розгляду звернення громадян Кливецької АМ щодо порушення меж земельної ділянки міста Бучач, вулиця Нічна Миру, для ведення УСЕА. Першим пунктом пропонується затвердити акт комісії міської ради про вказаного звернення. Другим пунктом залишити межі земельної ділянки по вулиці Нічна Миру, площі 202 гектара, кадастровий номер 040210 для будівництва та окупаційного багатоквартирного будинку без змін. Це земельна ділянка, яка знаходиться в Пизов'я Стрек, на якій будується будинок. При надії згоди на внесення змін конфігурації та площі земельної ділянки із частками її вилучення існуючого орендаря Пизов'я Стрек розглянути повторно можливість внесення змін межі вказаної земельної ділянки. При незгоді сторінки з даним рішенням рекомендувати співвирішити в судовому порядку. Я декілька слів розкажу про дане питання. Тезовня Стрем викупив ще попереднього цукрового заводу, який був перед цим, незавершене будівництво 20-квартирний житловий будинок по вулиці Нічна Миру. Відповідності до генплану на цей будинок, який був розроблявся проєктна документація, було виготовлено проєкт землеустрою щодо відведення земельної ділянки, укладений договір оренди, це все відбувалося десь 2008 року. До цих пір Тизов'я Стрем платить, має землю ділянку виділену натуру, платить оренду, завершує будівництво даного об'єкту нерухомого майна. Тепер виявляється, що у громадян Кливецької є державний акт на земельну ділянку, яка межує із цією земельною ділянкою, яка знаходиться в оренді Тизов'я Стрем. Державний акт виданий до 2000 року, відповідно, він державний земельний кадастр не внесений. Людина почала вносити його в державний земельний кадастр і вважає, що частину земельної ділянки, яка знаходиться в оренді Тизов'я Стрем, є у власності відповідності до державного акта, який виготовлений до 2000 року. Ну, комісія, вивчивши матеріали, які були представлені цими сторонами, враховуючи те, що земельна ділянка в натурі не встановлені межі цієї громадян
проєкт Олегоївський кадастр майже не внесені, а проєктант відмовляється вносити межі земельної ділянки згідно державного акту, тому що є внесені межі і, і площа конфігурації земельної ділянки зазовні справ, прийшла до висновку, що ми не можемо іншого якогось інакше прийняти рішення згідно законодавства, ніж залишити межі земельної ділянки зазовні справ без змін, тому що вони не дають згоди. А при згоді, якщо вони дадуть згоду на внесення змін в свій договір оренди частини виключити земельні ділянки, відповідно вона прийде до користування чи власних громадян Телевизької, або вирішувати дане питання в судовому порядку, якщо вони не згідні з таким рішенням. Хто за те, що затвердити акт комісії міської ради про розгляд цього спірного питання? Хто за те, що затвердити акт? Хто за? Прошу голосувати. Та виконати рекомендацію. Це там наговорив, як той депутат. Прошу, прошу пустити. Хто проти? Хто утримався, немає. Утримався, немає. Там нічого не зрозумієш, поки сам не будеш вода не мати. Але ми завжди довіряємо комісії. Раз наші депутати туди йдуть на місце, дивляться, тратять свій час, псують собі нерви, то чого їм не довіряти? Ми ж їх делегуємо туди. Про розірвання договору оренди земельної ділянки в місті Бужач, вулиця Галицька, 68АБ від ВВ. Дана земельна ділянка вже давним-давно викупана підприємцем Куликом Василем Йосиповичем. Тепер вилазить, що цей договір оренди був колись зареєстрований в Держгеокадастрі, і він тепер вилазить, що він ніби тоді вже. Хоча в реєстрі державному його немає, тобто ми мусимо його розірвати, тому що... Хто розірвати, бо його вже немає. Його фактично немає. Хто за те, щоб розірвати договір оренди земельної ділянки по вулиці Галицька, 68А? Хто за? Про затвердження... Прошу пустити проти. Отрималось? Немає. Про затвердження Кратівського господарського виробництва, це громадянин Кубішин і Пастернак, два рішення ідентичні по вулиці Торгова, це під будівництво індивідуальних автогаражів, ми затвердили проєкти землеустрою. Земельна ділянка, яка відводилася, за рахунок якої відводилися під будівництво автогаражів, відносилася до земель сільськогосподарського призначення ріля, відповідно вони мають заплатити там суми смішні 369 гривень. За втрати сільськогосподарського виробництва. Ми приймаємо відповідне рішення, вони платять. Побудували на торговця на своїх городах там. Та не побудували, документи робили, ми їм дали. І певне, що мають заплатити втрати, бо то сільськогосподарська земля. Побільшення і Пастернак. Два аналогічних рішення, два... Хто за те, щоб затвердити втрати сільськогосподарського виробництва під встановленим під будівництво гаражів Побільшення і Пастернаку, прошу голосувати. Хто за? Прошу пустити проти, отрималось? Немає. Все, дякую за увагу. Давайте ще пару слів, ніби всі питання вичерпнуть. Я вам ще скажу деякі питання ратуші. По питанню ратуші є виділені кошти Кабінету міністрів 9,6 мільйона. 2,4 мільйона ми дали своїх. Використовується з понеділка. Тут би мало бути чоловік 25-30, це бригада. Приїде, вже точно є виділені гроші. І виникла така проблема, що всі роботи, які вони можуть робити, вони зроблять. Але пішла вода і тяне по фундаментах знизу. Вони терміново проєктанти настоюють на тому, щоб робити дослідження фундаментів, робити водовідвід, бо кажуть, що та робота, яку вони зроблять, ви бачите, як то йде, тут є та колона, і на колоні вони такі дірки попробували, сир, стяне. Зато треба заплатити як мінімум 300 тисяч за ті проєктні роботи, вони там ще дещо хочуть, поки що ми не знаходимо таких грошей і ні на які уступки їм не йдемо. Будемо робити те, що можливо робити, мусимо набрати людей ще бучицьких на суд підряд, бо ці гроші треба до кінця року використати, вони не є перехідними. Так що з понеділка починається активна фаза реконструкції міської ратуші. Була проведена нарада при головному архітектору, художньо-мистецька рада зібрана по питаннях скульптур. Вони вирішили, з чого мають бути ті скульптури і як. Вирішили, що там є якийсь замінник каменю, так, штучний камінь, з того штучного каменя мали б себе робити ці фігури. Гроші, проєкти на ті фігури не передбачені, щоб ви знали. Ми подали відповідні документи на гранди, приїжджав тут ректор Прикарпатського університету. Він дещо допомагає, крім цього взявся за роботу ректор педагогічного інституту Тернопільського імені Гнатюка. Був я в нього на прийомі, доручив він там своїм спеціалістам, бо через них де, бо то треба вміти той грант оформити. Пробуємо, є надія, що на таке можуть дати, каже, європейці гроші. Банк, європейський банк мав би дати. Побачимо, що буде. Така ситуація порадше. Буквально сьогодні Богдану Івановичу з області дзвонили, я в понеділок був раненько вже у
управлінні житлово-комунального господарства, всі документи ми здали по очисних спорудах, пообіцяли нам дати гроші на будівництво очисних споруд на південному масиві, там, де ті були. Там фактично очисних споруд немає. Все тече в річку Стрипа, весь південний масив. Є інформація, що Кабінет міністрів виділив нам 14 мільйонів, ніби добре з одної сторони, але друге виникає питання, де взяти гроші на співфінансування. Десь 2 мільйони 800 мали би бути наші гроші. Ми таких бюджетів немає, і до кінця року ми їх мати не будемо. Я навіть не знаю, що можна продати, щоб ми ті гроші мали. Можливо, прийдеться брати в банку позику, щоб це зробити, бо ці гроші так само не є перехідні, до кінця року їх треба використати. Не знаю, коли вони поступлять, і хто буде замовником, і куди вони будуть поступати. Якщо вони поступлять на рахунок міської ради, ми будемо мусити робити тендер. Тендер теж потягне не менше місяця, і залазимо в осінь, що дуже і дуже погано. Можливо, таке буде, що ті гроші поступлять на рахунок управління капітального будівництва. Тоді замовником буде управління капітального будівництва Тернопільської обласної адміністрації. Вони будуть проводити тендер, і будемо бачити, хто виграє, що будувати. Ну, сказати сьогодні, що ми не хочемо, з нас просто не зрозуміють, бо одні єдині обчисні на цілу область дали якраз на Буча гроші. Йому дзвонили, ні, ще не дзвонили, зараз будуть дзвонити. Далі, щоб ви знали ситуацію по дорогах. З 1 липня, так як в минулому році, абсолютно не поступає акцизний податок. Абсолютно. Це ті гроші, за які би ми мали робити дороги. Ви пам'ятаєте, в минулому році точно така ситуація була. Липень не поступало ні в серпень, ні в вересень. Перші гроші прийшли 5 жовтня, але, правда, вони повернули всі. Дзвонив я Асоціація міст України по цьому питанню, вони кажуть, що ситуація така по Україні, всі знають, чекають якогось рішення Кабінету міністрів, роблять аналіз по першому півріччя поступлень, і нам вам обов'язково віддадуть. Коли віддадуть? Бо ми знали, що вони віддадуть зараз, через тиждень, через другий, можна було б робити ті дороги в борг, на який на мільйон, на два. Але ніхто не хоче на такий борг великий йти. Ну, можна в борг півмільйона зробити, але не 3 мільйони. Мати треба оборотні кошти великі, щоб це зробити. І всі чекають на поступлення. Ті гроші, які із інших надходжень, наприклад, акцизний збір з-під акцизних товарів, тютюн, алкоголь, його поступає небагато. Але ми цього акумулюємо і хочемо зібрати хоча б 900 тисяч, щоб закінчити дорогу Колорей Союзу. Той капітальний ремонт ми торік не закінчили. От ми б його закінчили, тоді вулиця Галицька, вона вже якось виглядає менш-більш центральна. Тоді переходимо на ті дороги, які ми там разом з вами запланували. Там у нас є і Франка, і Лисенка, і Хвильового, Садова, Винниченка, Кам'яна. От на ті дороги. Ми Лисенко, прошу. Там немає. Минулого року були чисті кошти, і ремонт дороги тут біля Райсоюзу. Вони одну сторону зробили, другу. Але там вже були заплачені кошти. Ні. І там ще мав бути один шарт асфальт. Давай я скажу тобі інформацію, що ти чітко мав ніяких слухів. Був проєкт зроблений коло церкви. Ми його зробили більше як наполовину. Залишилось коло церкви постелити ще зверху один шар асфальту. Там має бути ще 6 см асфальту. Чому ми його торік не стелили? Дві причини. Перше, не хватало грошей, а по-друге, самі будівельники, дорожники казали, що давайте ми не спішимо, побачимо, як себе поведе цей шар. Чи воно не просяде, бо постелити два і пустити машини, щоб просіли, буде зле. А коли ми не поставимо, де встелити другий, то ми його вирівняємо. Дорога веде себе нормально, ніде ніякого нічого нема. Почали ми робити дорогу Колорей Союзу. Ми зробили її на процентів 30, навіть може і ні. Решту нічого ми наперед не платили. Таке ніхто ніколи на таке не піде, бо це великий кримінал. Як ти даш гроші і не зробиш роботи. По мірі виконання робіт, що зробив, підписали. Крім того, щоб ви знали, ми маємо заключений з технаглядом Тернопільської міської ради, це капітальний ремонт. Нас спеціалістів таких немає. І когось пхати під кримінал я не хотів. Ми заключили договір, і той приїжджає технагляд і все підписує, бере на себе відповідальність. Зараз ми, як знайдемо 900 тисяч, то ми доробимо другий кусок і поставимо зверху ще другий шар асфальту. От така ситуація. Слухаємо. Дорогами подаємо великі мільйони, ви бачите. Так. На минулій сесії ми договорилися, що ми будемо далі продовжувати ці ліньовки. Вода розливає далі асфальт, ми знову мільйони. Володимир, ми далі. Вище капришки тут на повороті. Доробимо ту одну ліньовку і коло лікарні. Давайте робимо. Давай, ми поставили одну лівнівку, тепер коло редакції. Та вода, яка йде з Пушкина, вона вже буде попадати в лівнівку. Добре.
зараз перекривають дорогу, ви знаєте, що відкривають міст Богдана на Хмельницького, вони до 1 вересня мають відкрити. І весь транспорт, в тому числі маршрутки, підуть по Богдана Хмельницького, а тут закривають центральну дорогу коло КХП, робити той переїзд. Десь коло 2 місяців цей переїзд буде закритий. От тоді ми там в долині, може навіть через цілу дорогу зробимо перехват ДТХ при повороті на вулицю Польову. Кинемо через цілу дорогу, щоб всю воду, яка йде від ЖД переїзду, злапати і кинути туди в дорогу. От того ми читаємо, бо зараз там інтенсивний грунт, на повороті, там не так легко робити, а це дорога прийде. Говорили ми з Богдановим Івановичем, їздили, дивіться, ми там будемо робити, зараз сюди люди зайняті. Ви не думайте, що ми маємо 20 чоловік, там є 4 чоловіки, які шерпаєш, куди ті Голонбейко про тебе сидять, спитає, він ситуацію знає. Ми там зробимо, ми вже дивилися, то дорогу ми там зробимо. Він не на пенсію зараз? Не переживайте, не йде він, з комунгосту ніхто так просто не вступається. Або в тюрму садяють, або помирає. Або в тюрму, або в тюрму. Які в кого ще є питання до мене, до міської ради? Прошу тебе. Пішохідний перехід. Та ми вже вчора говорили, що ми пане стало, що навіть нам машину всі пішохідні переходи поробимо, то буде дешевше. Так, це страшне, що вони не дивляться ні на що. Люди старі переходять дорогу, до магазину йдуть, а там летять машини. Ми ще ніде не робили, то поробимо сюди, певно закличемо. Там єдина проблема, яку, здається, для вас смішно, але вона, ми на вулицю Галицьку можемо використати 200 тисяч, не більше. Бо якщо більше йде, треба робити тендер по всій Україні. Ми зробили кусочками, ямки полатали тим струменевим методом по, від КХП до цукрової ямки, і ми вже 200 тисяч влізли. Якби було перевиконання, то ми маємо право з перевиконання спрямувати. І ми от надіялися, що буде перевиконання. Ми хоч би 30 тисяч здали, проплатили тій фірмі за розмітку, ми хотіли її розмітку і цей переходи, все помалювати, зробити. Нема перевиконання. Нема переконання якраз через той акцесний збір, і ми не доходимо. Щоб розподіляти перевиконання, треба мати перевиконання 105%. Ми його не маємо. Ми не мали його на 1 липня, ми були б мали на 1 липня, ми б сесію збирали зразу ділити. Не було що ділити. Ми не маємо на 1 серпня, ми знову нічого не ділимо. Сьогодні ми не ділимо перевиконання, бо ми маємо що? Чекаємо 1 вересня. Якщо буде якесь перевиконання, додамо на вулицю Галицьку. Другий раз можна додати. Інформація по площі ринок, ви знаєте, що два рази ми проводили тендер. Перший раз ніхто не взяв участь в тендері, не виявилось бажаних. На другий раз ми провели тендер, ми збільшили зарплату, перерахували. Збільшили зарплату, виграла наша рембудівниця. Коли виграла рембудівниця, зібрали всі папери на дозвіл Держархбудконтролю. Десь тиждень тому ми отримали той дозвіл, місяць. Він був архбудконтролі, отримали ми дозвіл, на днях Костропський приступає. Понеділок брав його, їздив до проєктантів, були деякі ще неясні моменти, що він за проєктантом при мені там виїзнув і буде приступати. Маємо посаду інспектора по благоустрою, пам'ятаєте, ми ввели. Був тут один дуже такий активний громадянин, хотів туди йти, тепер коли ввели посаду, щось він вже віляє. Якщо хтось хоче, або когось знаєте, нормальна людина, яка буде робити цю роботу, а вся робота яка? І штрафувати разом з міліцією тих, що продають несанкціонована торгівля, і рекламу, ту, що по цілому місці порозвішали без дозволів. І десь хтось на вулиці якийсь зробив смітник, чи накинув будівельного мусора, чи поставив якісь будівельні матеріали, штрафувати буде міліціонер. Але з ним має походити наш представник. Якщо знаєте такого чоловіка, приходьте, будемо приймати на роботу. Слухай, Володимирович. Вони би не мали поторгувати, але це такі люди, що для них немає ні честі, ні совісті, нічого. Вони, якби дозволили, ми би за Воскресенням торгували церкви. Лише би гроші давали. Ми їх попередимо, але не їх, попередимо міліцію. Міліція має кожен день йти їх штрафувати. І вони, якби штрафували за порушення правил благоустрою, вони би довго там не сиділи. А вони штрафують, що торгівля не встановлено в місці. 51 гривня. А ті, навіть не хочу сказати, хто, вони готові кожен день платити наперед, бо 51 гривня, щоб їх тільки не чіпали. І там не має бути торгівлі, але я бачу неділю йду до церкви, в церкві є. То один, то другий, багато. Слухай, я сам. Цікаві цей ремонт, було виділені кошти на Кутюбинського. Там перед днем міста там засипали щебини, це все так, на ремонт. Було виділено 105 тисяч. Вони є виділені, і їх ніхто не чує. Вони є виділені, але ми чекаємо, коли дощ паде чи сніг паде. Але їх нема на туре. Я тобі 10 хвилин за що розказую. Я розумію, що ви казали.
пане дощ, пане сніг, потім знову люди будуть сміятися, що ми гроші кидаємо у Бога. Чисто, така ситуація по всій іншій вулиці. Ми будемо робити не тільки у Кутюбинську. Треба робити капітальний ремонт столиці, асфальт, я розумію, треба чекати. Але щоб зробити якийсь ремонт, я не думаю, що треба чекати, щоб такі великі кошти. Потім знову дочекаємося зими, дочекаємося дощів, і потім будемо спробувати це в голову, що робити. Ну ми можемо це зробити ямки. Я думаю, тут вже техніка, треба перегнати всю техніку. Це має бути каток, це має бути інші механізми. Все перевезти сюди, що за 105 тисяч, то ми маємо купу вулиць. Ви пустили з одної на другу, з другої на третю, темпленому році. Ми ще маємо час, ще серпень версії. Є надія, що з дня на день ті гроші поступлять, і ми вже би робили. І всі би робили підряд вулиці, не тільки ямкові ремонт. Нема ж більше запитань. Я вже з Годуном Миколаївичем туди їздили, він має дати людину там почистити. Ми домовилися з ним. Бо той чоловік, що живе як Марія Літинська, то він казав, що я коло себе почищу, а то другу я чіпати не буду. Ну то другу ми почистимо, комуналось. Вода Миколаївич знає, мав зробити відповідний інструмент і дати хлопа там бере два почистити, ми то зробимо. Ще які питання? Якщо нема питань, перед тим, як закрити сесію, хочу вас привітати з наступаючим святом державного прапора, яке будемо святкувати 23-го числа в 10-й годині, і Днем Незалежності, яке будемо святкувати 24-го в 15.00. Тут скверкою. Всіх вас запрошую, був би радий вас бачити, щоб було багато, щоб не було так, хто рік на День Незалежності, щоб більше артистів виступаючих було, як глядачів. Приходьте всі, я вас вітаю з цим святом, здоров'я вам міцного, вашим сім'ям, вашим родинам, щастя, добра і віри в краще майбутнє нашої держави. Якщо питань більше немає, 26-та сесія 7-го скликання оголошується закритою.